Якщо ви сьогодні розплющили власні очі, у ваших думках промайнула фраза «знову середа», відразу про неї забудьте. Адже це новий ранок по-київськи, а це значить, що це ціле море позитивних і помаранчевих емоцій. Ви отримуєте все це вже зараз. Для цього вже прокинулася команда «Гарного настрою» і ми – Анастасія Варгелес та Денис Зепсон. Наші журналісти вже готові показати у прямому ефірі, як пробуджується столиця. А наші гості у цій студії готові надати вам свої фахові і корисні поради. А саме, хто і коли вже зовсім скоро заговорить англійською наче носій мови. Про те, як у столиці готуються до другого семестру із безкоштовного вивчення цієї мови, нам розкаже Марія Домайтіс, начальник відділу перспективного розвитку та координації проєктів управління міжнародних зв'язків КНДА. Про те, хто така Маланка і як її зустрічати, про старовинні традиції, про сучасне святкування. Про це все ми запитаємо у гостя номер 2. Це буде етнограф Галина Олійник. А вже після юні голоси нам у цій студії пощедрують. Тож раніше за усіх щедрого ранку вам вже готові бажати ми і наші колеги із СТН, які зроблять ваш ранок по-київськи інформативним вже цієї миті. Доброго ранку! Усім доброго ранку. Розпочинаємо інформаційний ранок середи. Президент Петро Порошенко прийняв вірчі грамоти від послів Латвії, Пакистану, Ватикану та Бангладеш під час щорічної зустрічі з іноземними дипломатичними представниками, акредитованими в Україні з нагоди Різдва і Нового року. Вітаючи присутніх із початком важливої місії в Україні, глава держави подякував країнам повноважних представників за сприяння в обранні України до складу непостійних членів Ради безпеки ООН на період 2016-2017 років. Під час зустрічі Порошенко наголосив, Україна не змінить обраного європейського шляху. Під час бесіди з послами президент України підтвердив зацікавленість в поглибленні двосторонніх контактів на різних рівнях розвитку торгівельно-економічної співпраці. І до подій на сході України проросійські бандоформування надалі вдаються до збройних провокацій проти підрозділів сил АТО. За повідомленням штабу, з початку вчорашньої доби бойовики близько 15 разів порушували встановлений раніше режим повної тиші в зоні проведення АТО. Біля Донецька не припиняються обстріли наших позицій в районі Пісків, Опотного, північніше Авдіївки. Там ворог застосовував стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. З такого ж озброєння загарбники вели вогонь по опорних пунктах українських підрозділів біля Новгородського, Зайцевого та Майорська, які розташовані північніше Горлівки. Окрім того, неподалік Майорська працював ворожий снайпер. Українських воїнів, що несуть службу біля Троїцького, Ясинуватського району Донецької області, незаконні збройні формування обстріляли з підствольних гранатометів. Затриманий співробітниками Служби безпеки України диверсант зізнався у здійсненні низки терактів на Донеччині. За завданням російських кураторів він прибув на підконтрольну українській владі територію, потім від так званої ДНР телефоном отримував вказівки. Більшість терористичних актів з використанням саморобних вибухових пристроїв були спрямовані на залякування та вбивство місцевих проукраїнських громадсько-політичних діячів та активістів. Нагадаємо, диверсант в травні-липні минулого року пройшов спеціальну підготовку на базі псевдобатальйону «Восток» терористичної організації ДНР. При затриманні співробітники спецслужби вилучили в нього 9 кілограмів пластиду, детонатори, гранатомет РПГ-26, гранати F1, автомат Калашникова, пістолет Макарова та набої різного калібру. Можна було напугати одного чоловіка. Сказав, як його звуть, фамілія, де він проживає, на якій машині їздить. Він сказав, що його потрібно напугати. По якій причині? Тому що він активіст. Чей? України. Мозг активіст, що значить активіст? Ну, что он за Украину, что он против ДНР. Ну и что, ты согласился, да? Да. И рассказывай, как ты это делал? Я взял обычный 200 грамм трофеевую шашку. То, что с собой привез, да? Да. Может, недельку поездили, посмотрели, как он, что он. То есть вы за ним следили, да? Да. Я понял. И что? Шел к калитке, положил эту упаковку, прикрутил леску к горлышку, чтобы она была готова, и мы уехали оттуда. То есть вы не ждали? Нет, не ждали. О взрыве я узнал уже утром.
У столиці збільшилась кількість респіраторних захворювань, констатують столичні медики. Як зазначив в ефірі телеканалу «Київ» головний санітарний лікар міста, епідеміологічний поріг на грип поки що не перетнули, але за минулий тиждень вже захворіли понад 13 тисяч киян. З них більш як половина – діти. Відповідно до прогнозів ВООЗ, столичні медики очікують циркуляцію грипу А та попереджають, що у групі ризику насамперед люди з надмірною вагою, вагітні, хворі на цукровий діабет. Столичні лікарі наголошують, що за появи будь-яких симптомів – лихоманка, біль у м'язах – треба негайно звертатися за медичною допомогою, щоб встановити діагноз і призначити лікування. Швейцарія, штам називається Швейцарія, який циркулював в минулому році в країнах Америці. І лікарі, і науковці після вивчення даного вірусу захворювання стверджують, що даний вірус, вірус грип А, H3N2, викликає ускладнення пневмонії. Грип страшніше, ні, самим захворюванням, страшніше ускладнення. На сьогоднішній день за період епід-період, який ми реєструємо підвищення захворюваності з кінця листопада, грудень, у нас зареєстровано серед киян 4 випадки літальних, які пов'язані саме з грипом. В Києві почалися перевірки дошкільних та загальноосвітніх закладів щодо дотримання температурного режиму та кількості відсутніх дітей через хворобу. Якщо температурний режим в приміщеннях, а також кількість учнів не відповідатимуть необхідним нормам, в дошкільних та навчальних закладах можуть призупинити освітній процес. Про це повідомив головний санітарний лікар столиці Олег Грубан. Якщо ж температура в приміщеннях буде нижче плюс 18 градусів, а кількість відсутніх дітей перевищуватиме показник в 25-30%, то буде рекомендація призупинити освітній процес, наголосив Рубан. Він також додав, що в Києві очікується зростання захворюваності на грип та ГРВІ, але панікувати рано, оскільки ситуація відповідає сезону. Із початку снігопадів з вулиць столиці прибрано понад 8 тисяч тонн снігу. Столичні служби забезпечені потрібними матеріалами. У засіках автодорівців понад 25 тисяч тонн солі. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, комунальна корпорація «Київавтодор» та інші комунальні служби продовжують чистити автошляхи, прибирають залишки снігу з осьових смуг, розчищають тротуари та зливостоки. Мешканців, які помітили неприбрані місця, міська влада просить звертатися до контакт-центру за телефоном 1551 та повідомляти адреси. Петро Пантелеєв наголосив, що посадові особи та представники організації несуть персональну відповідальність за власне перебирання снігу. І після снігопаду в Києві вийшли з ладу 18 спецмашин, підрахували у автодорі. Однак пообіцяли, вже за кілька днів усі зламані авто знову зможуть працювати. Через снігопади автодорівці майже тиждень працюють в посиленому режимі. Прибирання триває цілодобово. Щодня на вулиці столиці виходять понад 500 дорожників та зо 200 спецмашин. Втім, через інтенсивний графік техніка виходить з ладу. Ремонтний цех Деснянського ШЕУ – немов велика лікарня. Там міняють, вирізають, приварюють поломаний транспорт. Автодорівці працюють над будь-якими ремонтами. В приміщенні ремцеху відновлюють корпус тракторів, а в іншому ангарі ремонтують двигуни. Ну, старий метал уже. Старелося. Укріпляю, усиляю. Ну, щоб плохо було, отвал. Проводили заміну пластин технологічних, значить, проводили ТО, ремонтували, проводили зварні роботи, проводили технічне обслуговування по заміні масел. Вся техніка, яка на даний момент працює, ми стараємося утримувати в належному технічному стані. Шланги міняються, метал вариться, і техніка запускається, готується до нових снігопадів. Тобто, якби нас снігопади зненацька не застануть і не застають ніколи. Тому тенденція однакова, ремзони всі працюють, на підприємствах порядок. І сьогодні у столиці очікується місцями невеликий мокрий сніг, на дорогах ожеледиться, прогнозують в Українському гідрометцентрі. Температура повітря протягом доби складатиме близько нуля. За таких погодних умов водіям необхідно бути особливо уважними, передусім при проїзді мостів та естакад. Поліцейські також радять відмовитися від ризикованих маневрувань, ні в якому випадку не перевищувати швидкість та дотримуватися безпечної дистанції. Подбати про власну безпеку потрібно і пішоходам, враховуючи ожелед, рухатися по тротуарам з обережністю, переходити дорогу тільки в установлених для цього місцях, не виходити на проїжджу частину перед автомобілем, водій просто не встигне загальмувати, наголошують в Нацполіції.
І це поки що все. Далі буде більше інформації, тож дочекайтеся. Призначаю вам наступну зустріч вже рівно о 8:00, а поки повертаю слово своїм колегам із «Ранку по-київськи». Дякуємо, в свою чергу, Катерині Поляковій за те, що розбудила нас першими новинами ранку. А нагадаємо, що сьогодні календар демонструє нам 13 січня. День, коли Галілео Галілей у 1610 році відкрив четвертий супутник Юпітера, який згодом отримав назву Калісто. Він є, до речі, третім за величиною у Сонячній системі і розміром приблизно з планету Меркурій. Розмір важливої інформації у ранку по-київськи не обмежений. Отже, ми продовжуємо вам повідомляти далі про актуальне, а саме про таке. У столиці на станції теплопостачання номер 2, що розташована на вулиці Електриків, сталася поломка. Як наслідок, послуги, опалення та гаряча вода можуть подаватися в умовах понижених параметрів. Про це повідомляє прес-служба КМД. А подробиці зараз дізнаємося у Тетяни Орленко, керівник прес-служби ПАТ «Київенерго», з нами на прямому телефонному зв'язку. Тетяна, добрий ранок. Скажіть, будь ласка, скільки будинків лишилося без теплопостачання? Доброго ранку. 1262 споживачі столиці вчора вечором могли відчути погіршення параметрів теплоносія, тобто їх батареї могли бути холодніші, ніж звичайно. Є гарна новина. О 4:45 аварійна бригада «Київенерго» вже закінчила роботи на СТ-2. І зараз відбувається наповнення системи теплоносіями. Очікуємо, що до 9-10 ранку теплопостачання буде відновлено у повному обсязі всім споживачам, які були сьогодні, могли відчути погіршення. Скажіть, вже відомі про причини аварії? Звичайно, це мало місце пошкодження засувки через зношеність обладнання. Дякую вам. Нагадаю про поломку на станції теплопостачання номер 2, що розташована на вулиці Електриків. Нам розповіла Тетяна Орленко, керівник прес-служби ПАТ «Київенерго». Ну, ми продовжимо далі. Внаслідок теракту у Стамбулі українці не постраждали. Про це повідомив генеральний консул України в Стамбулі Василь Бондар. Згідно з інформацією відділу міжнародних зв'язків, громадян України немає ані серед загиблих, ані серед потерпілих. Зазначимо, що напередодні в історичному центрі міста стався вибух. За офіційними даними, вибуховий пристрій привів у дію терорист смерть. Внаслідок чого загинуло 11 осіб, ще 15 поранено. Питання звільнення полонених, а також допуск гуманітарних організацій до осіб, які знаходяться під арештом на сході нашої країни, будуть головними на зустрічі гуманітарної підгрупи тристоронньої контактної групи з регулювання ситуації на Донбасі. Про це повідомила представник президента України з питань мирного врегулювання конфлікту на сході країни Ірина Геращенко. За її словами, на окупованих територіях жодна з місій Міжнародного Червоного Хреста не мала змоги потрапити до тюрем, тож немає уявлення про стан арештованих. Крім того, наразі у полоні бойовиків знаходиться 139 українських військових. Переговори гуманітарної підгрупи мають відбутися сьогодні, 13 січня, у Мінську. Україна має усі шанси для скасування візового режиму з Євросоюзом. Відповідну позицію висловив голова ОБСЄ, міністр іноземних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр. За словами посла України в Німеччині Андрія Мельника, наша країна і надалі залишатиметься у фокусі федеральної влади, тож незабаром планується розширення економічної допомоги нашій державі. Зауважимо, що розгляд питання щодо скасування візи для українців Рада Європейського Союзу має провести навесні. В Україні зросла кількість захворювань на грип H1N1. Про це повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. За її словами, на сьогодні цим вірусом захворіло майже 6% всього населення України. Найбільше випадків зафіксовано у Одесі, Вінниці, Харкові, Києві та Київській області. Є летальні випадки внаслідок ускладнень. Саме тому у Міністерстві охорони здоров'я закликають своєчасно звертатись за допомогою спеціалістів та в жодному разі не займатися самолікуванням. Далі в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 23 гривні 26 копійок, євро – 25 гривень 21 копійка, а російський рубль – 30 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 58 копійок, продаж – 25,57. Євро – купівля 26 гривень 50 копійок, продаж – 27,86. Російський рубль – купівля 30 копійок, продають російський рубль за 34 копійки. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом «Фінанси.UA».
Мінус 15 кілограмів від Надії. Саме настільки схуднула незаконно ув'язана українська льотчиця, яка вже як 26-й день голодує у СІЗО. Нині ж стан здоров'я Савченко викликає побоювання, проте вживати їжу Бранка відмовляється. Зважаючи на погане здоров'я, Надія звернулася із посланням до українців. Більше деталей ми з'ясуємо зараз. Із нами на зв'язку адвокат Савченко Ілля Новіков. Вітаємо, Ілля. Хотіла відразу дізнатися, який нині стан здоров'я у Надії. І знаємо, що вона має скарги на здоров'я. На що саме? Доброго ранку. Стан дійсно не такий дуже добрий. Вона, певно, має клопоти з кишковим залізом. Я хотів би, щоб всі розуміли, що минулого разу, коли вона голодувала, вже на п'ятому тижні голодування керівництво СІЗО повинно було перевести до тюремної лікарні, бо стан її здоров'я вже їм. І зараз вона триває четвертий тиждень голодування, і саме Надія Савченко, і ми також і захисники, турбуємося про те, що будь-який день тюремні лікарі можуть сказати, що вона заслабка, щоб брати участь в подальших судових засіданнях. Mm-hmm. Це може означати, що і лишати право на останнє слово, що і на в судових преміях, що для неї зараз найважливіша річ, тому що це буде її останній шанс звернутися до людей, які її підтримують, до українців, бо після то, як суд оголосить вирок, ми, напевно, кілька тижнів, а може навіть місяць чи більше, не почуємо від неї жодного слова. Тому це дуже важливо. Скажіть, як стан її здоров'я, оцінює тюремні лікарі. Попри це Надія тримається, вона набралася сил і написала послання до українців. Які там головні тези? Ну, вона висловлює подяку всім, хто турбується про і ситуацію, обіцяю, що будуть триматися надалі. І взагалі закликають людей до оптимізму, тому що що нам ще залишається, крім оптимізму. Ми знаємо, що ваш колега заявив про те, що Надію можуть звільнити вже цього року. Які підстави так заявляти? Ну, такі підстави є. Тому переговори про можливий обмін Надії Савченко та інших українських політв'язнів на когось чи на щось, вони тривають. Я маю певну інформацію про те, що в Міністерстві закордонних справ створена спеціальна група для опрацювання таких пропозицій. І так, напевно, кожного разу вживають такого формулу, що після суду, після вироку суд розбереться, вже незабаром буде той вирок. І відразу після вироку, коли він набере силу, а тому Надія Савченко відмовляється подавати апеляційну скаргу, це означає, що вирок набере силу протягом 10 діб, вважаючи з дня, коли він буде проголошений. А відразу після цього ми сподіваємося, що буде досягнуте якесь домовленість про термін і про шлях, якому Надія в першу чергу, а потім інші в'язні були звільнені, тому що це питання, воно ну, в нас є певна, нам пообіцяно, що це питання не буде залишено без уваги. І що кожного разу, коли з російськими представниками на будь-якому рівні, починаючи з Путіна, буде обговорюватися будь-яке питання, пов'язане з Україною, питання про політв'язнів буде підійматися не завжди. Це головна тема конкретної зустрічі чи ні. Дякуємо вам. Ми також будемо сподіватися на краще. Передавайте надії, що ми в неї віримо, а сил її у боротьбі. Нагадаю про стан здоров'я та звернення Савченко до українців. Усі подробиці ми з'ясували від Іллі Новікова. Адвокат Надії Савченко був з нами на телефонному зв'язку.
13 січня відзначають День пам'яті преподобної Меланії Римлянки. У народі називають цей день «Щедрий вечір». Погода кожного наступного дня відповідала погоді кожного з 12 місяців. А ще з цього часу день збільшується на цілу годину. Напрям вітру теж мав значення цього дня. От, наприклад, якщо вночі вітер був південний, то рік очікували спекотний та врожайний. Західний вітер передбачав хороші надої молока та достаток риби. А східний – рясний урожай фруктів. Яка погода нас чекає сьогодні, ми дізнаємось від синоптиків ранку по-київськи. У західних областях України збережеться дощова погода, місцями з мокрим снігом. Температура повітря в день становитиме 2 градуси тепла, вночі 1 градус нижче нуля. На півночі сьогодні дощитиме, вдень повітря прогріється до 1 градусу тепла, а вночі буде трохи прохолодніше – 2 градуси морозу. У східних регіонах нашої країни передбачаються дощі з мокрим снігом. Вдень стовпчик термометр підніметься до позначки плюс 4, а вночі опуститься до 2 градусів тепла. На півдні сьогодні хмарно з проясненнями, в деяких регіонах ймовірні короткочасні дощі, денна температура повітря складе 8 градусів тепла, а нічна – 2 градуси з плюсом. І у Києві сьогодні хмарно, синоптики передбачають короткочасний дощ з мокрим снігом, в день ртутний стовпчик покаже плюс 1, а вночі – 1 градус морозу. Ранок по-київськи тримає руку на пульсі найважливіші події столиці та України і, звісно ж, найпершими подає їх до вашої уваги. Темою номер один залишається війна на сході нашої держави. Тож про те, як минула ніч на буремному Донбасі, за мить дізнаємося від речника АТО Антона Мироновича. Доброго ранку, Антоне. Вітаю вас, колеги. 15 разів щонайменше порушували тишу у зоні АТО минулої доби. Якою була ця ніч і який нині сьогоднішній ранок у зоні АТО? Власне, обстріли не припинили в зоні проведення терористичної операції. Станом на 0 годин минулої доби вже зафіксовано 24 епізоди застосування окупантами зброї. Зокрема, обстріли тривали біля тимчасово окупованих Донецька та Горлівки. Кисельні населені пункти були під вогнем противника. Це Опитне, Піски, Авдіївка, а також Зайцево, Майорське, Новгородське. Спочатку цієї доби вже зафіксовано 2 випадки порушення бойовиками режиму повної тиші. Повідомлялося, що бойовики масово хворіють на грип. Яка ситуація в українських силах? Чи є загострення цього захворювання? Епідеміологічний поріг ми не перетнули. Тобто мова йде про те, що є в нас випадки захворювання наших бійців на грип, а також на інші захворювання. Але тим не менш, це є поодинокі випадки і абсолютно це не стосується повністю якихось масштабних випадків захворювання цілих підрозділів. Робиться все для того, щоб грип не торкнувся масово силам терористичної операції. В першу чергу працюють медики, мобільні групи медиків, які практично зараз знаходяться у всій зоні проведення терористичної операції. Окрім того, до раціону наших захисників додані часник, цибуля, всі продукти, які мають високу насиченість вітамінів. Тобто не можна говорити, що грип чи інше захворювання, які при притаманні такому періоду року, зараз якимось чином заважають нам нести службу на сході нашої батьківщини. Дякуємо, Антоне, за те, що тримаєте нас в курсі подій. Ми вам і всім захисникам бажаємо здоров'я. Нагадаю, з нами на зв'язку був Антон Миронович, речник АТО. Люди зі скриньками для пожертв вже давно стали явищем буденним у столичному метрополітені. Однак, попри це, такого методу більшість офіційних благодійних фондів не використовують. Як боротися із скриньковими шахраями в громадському транспорті, вже знають наші журналісти. Щодо наполегливих та жалісливих скринькарів у киян вже давно склалася однозначна думка. Моє мнення, що це неправильно. Не впевнена, що ті гроші підуть на ту мету, з якою вони просять гроші. Не довіряю просто, відверто кажучи. У мене іменно відношення таке не зовсім позитивне, тому що немає впевненості в тому, що ці люди іменно волонтери, іменно гроші підуть туди, куди потрібно. Якщо є закон, то я не проти.
Я проти незаконного збору грошей. Проте, з точки зору українського законодавства, незаконних збирачів коштів в країні немає. Такий спосіб збору пожертв цілком легальний. З точки зору метрополітену, вони не порушують ніяких правил. Наші працівники не мають права ні перевірити документів у таких волонтерів. І, як ви розумієте, найчастіше ситуація закінчується наступним чином. Якщо чергова повстанця підходить і каже, там, що ви тут робите, то людина закриває курткою свою скриньку і каже «до побачення». Стандартна перевірка документів так само не працює. Вони у скринькарів зазвичай в повному порядку. Всі документи в цій папці відповідають текущому законодавству, закону о благотворительності, благотворительній діяльності. Ніхто не має права на даний момент по текущому законодавству привлечь к ответственности, даже если написано исковое заявление, привлечь к ответственности за мошеннические действия этого скриночника. І це не дивлячись на те, що безліч розслідувань та експериментів не раз доводили, що величезна кількість подібних збирачів – аферисти та шахраї. Правоохоронці кажуть, для боротьби зі скринкарями їм необхідний перш за все механізм, а саме відповідний закон. Щоб законодавчо було прийнято заборону про збор цих коштів на підприємствах транспорту, транспорту безпосередньо, і обов'язково за це передбачена хоча б адміністративна відповідальність. Щоб у поліцейського, який несе службу на станції метрополітену, була підстава правова для притягнення до хоча б адміністративної відповідальності. Ця вимога прописана в законопроєкті, автором якого стали небайдужі активісти. В цьому ж документі від самих благодійних організацій вимагають не мати справу з готівкою та звітувати про роботу не менше, ніж раз в місяць. Благодійники погоджуються, проте зауважують, слід не забороняти людям жертвувати гроші, а закликати робити це відповідально. Тут потрібно говорити по-другому, що да, є дуже багато людей, яким потрібно допомагати. Помагати – це правильно, але допомагайте відповідально. Якщо ти не довіряєш, не допомагай. Ось це основний принцип, який має бути. Хочеш допомогти, потрать 5-10 минут свого часу, почитай, що пишуть в інтернеті, що пишуть в соціальних сетях, рішись, яку проблему ти хочеш рішити, і вибери тому, кому ти хочеш допомогти. Поки немає законного механізму притягнення псевдоволонтерів до відповідальності, київський метрополітен буде закликати людей ігнорувати скриньковий спосіб збору коштів. Не робити цих псевдогеройських вчинків і не вкидати ті гроші в ці скриньки. Тому так само метрополітен буде ці оголошення робити двічі на годину з наступного тижня. На ескалаторах ви їх почуєте. Ранок по-київськи – це завжди більше цікавостей та інформації. І це все лише попереду. А саме вже у наступні півгодини ви дізнаєтесь, як правильно стати на ковзани. Та як навчитись відчувати себе впевнено на кризі. Усі фахові поради збирали наші журналісти, тож вам розкажуть, як міцно триматися, більше навчать вас робити різні викрутаси на кризі. Без викрутасів, а так, як справжні леді та джентльмени. Так навчать вас говорити по-англійськи. І все це безкоштовно. Як проходить реєстрація на курси іноземної і коли почнуться навчання про все це і більше, нам розкаже Марія Домайтіс, начальник відділу перспективного розвитку та координації проєктів управління міжнародних зв'язків КМДА. Тож далеко не відходьте. Ранок по-київськи знову готовий будити вас тільки цікавим. Так от, адже знаєте ви, що сьогодні день народження акордеону. Саме цього дня, 13 січня, але 1854 року Фаас Ентоні з Філадельфії запатентував новий музичний інструмент. Ми щодня патентуємо для вас лише важливу інформацію, тож вам варто далі знати про таке. В Україні вдосконалили механізм забезпечення людей з обмеженими можливостями автотранспортом. Про це інформують в Департаменті інформації та комунікації з громадськістю секретаріату Кабінету міністрів України. Згідно з ухваленою постановою, відтепер людина з інвалідністю або її законний представник має право отримати автомобіль, який було видано безкоштовно, який пройшов 10-річний термін використання. Після закінчення терміну використання, за бажанням власника, транспорт повертається до Головного управління захисту населення. У Широкиному встановили камери спостереження ОБСЄ. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони України. Згідно з інформацією, вони розміщені на 18-метрових матчах і ведуть цілодобову панорамну зйомку. Це дозволяє спостережні місії ОБСЄ в режимі реального часу контролювати і фіксувати обстріли з боку бойовиків.
Майже 19 тисяч киян минулого року отримали допомогу в столичному центрі комунального сервісу. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантілії. За його словами, найбільше люди потребували роз'яснень щодо послуг централізованого опалення та водопостачання, оформлення та порядку нарахування субсидій та пільг, нарахування оплати за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій тощо. Наразі центр працює за принципом єдиного вікна і приймає звернення щодо усіх житлових та комунальних послуг, які надаються у Києві. Зауважимо, що установу відкрили на початку жовтня 2015 року у Святошинському районі. Наразі вже відкрито відділення Центру комунального сервісу у Шевченківському районі столиці. З початку снігопадів столичні комунальники прибрали з вулиць понад 8 тонн снігу. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, наразі комунальні підприємства забезпечені усіма необхідними для роботи матеріалами. Зокрема, триває робота з очищення від залишків снігу, осьмових смуг, тротуарів, зливостоків тощо. Зважаючи на погодні умови, у місті міська влада звертається до автомобілістів бути обережними, не паркувати автівки у заборонених місцях і не заважати роботі дорожників. Про випадки неприбирання містяни мають повідомити до міського контактного центру за номером 1551. Сьогодні тимчасово буде змінено рух трамваїв, інформує «Київпастранс». Згідно з інформацією, у зв'язку з ремонтом ліній електропередач на Харківському шосе, 13 грудня з опівночі до 5 години ранку буде закрито рух трамвайних маршрутів за номером 8 та 29. Комунальне підприємство перепрошує за незручності та просить киян з повагою поставитися до ситуації. Дослідники стверджують, що ця пісня, а найбільша її мелодія, на американських теренах має понад сотню аранжувань. Уперше за океаном наш Щедрик прозвучав у Нью-Йорку ще у 1921 році. Саме тоді у залі Карнегі Холл цей твір виконувала уславлена українська республіканська капела під орудою Олександра Кошиця. Відтоді й донині вона не втрачає популярності, хвилюючи мільйони сердець. Тож на Маланку Щедрик знову зазвучав по всій планеті. Наприклад, от як у місті Мальме, що у Швеції. Спеціально, аби привітати усіх українців, тамтешня діаспора заспівала цю композицію ексклюзивно для телеканалу «Київ». Тож давайте послухаємо цю прем'єру зараз, як звучить Щедрик у Швеції. Щедрик, щедрик, щебіочка, прилетіла ласівочка, стала собі щебета ти, господаря, чи знали ви, що у стародавньому Китаї календар-гороскоп складав не хто інший, як сам імператор? Це вважалося дуже важливою справою, оскільки у такий спосіб імператор виступав посередником між небом і землею. А ось в Індії без консультації і схвалення астролога не проводитимуть ні весілля, ні переговори, ні інші важливі справи. Якщо, наприклад, гороскоп не схвалює покупку в цьому місяці, то ті, кого це стосується, будуть терпляче очікувати цілий місяць, щоб зробити купівлю. Тоді, коли це буде сприятливо. Що чекає на українців, а саме мешканців столиці, дізнаємось від наших астрологів ранку по-київськи. Овни, життєвий потенціал може позитивно вплинути на вашу працездатність і вміння ухвалювати правильні рішення. Тільці – один з тих днів, який відзначений гармонією, заступництвом вищих сил, справедливістю. Використовуйте вашу чарівність, сьогодні вам доведеться вирішувати безліч питань одночасно.
Близнюки – день сприятливий для поїздок і подорожей. Можете не турбуватися ні про що, оскільки всі пригоди, які вас очікують, завершаться добре. Раки, ви можете виявити свої таланти і здібності на різних рівнях. День буде вельми сприятливий для спілкування з друзями та партнерами. Леви, ймовірно, нові ідеї і думки відкриють перед вами нові сфери діяльності. Зірки радять відмовитися від стандартного підходу до будь-якої справи і виявити винахідливість. Діви, можливі значні події в особистому житті, зірки рекомендують приділити увагу дітям, близьким та рідним. Трези – день оновлення, змін, отримання нової інформації. Не залишайте без уваги пропозиції від колег по бізнесу. Скорпіони, ваша розсудливість і проникливість допоможуть зробити правильний вибір. Можливо, вам вдасться здійснити найсміливішу мрію. Стрільці, сьогодні серйозний день, пов'язаний із духовними пошуками. Посилюється дар передбачення та інтуїція. Козероги, активний творчий день, а зорі радять провести час у колі друзів. Свіжі ідеї та думки відкриють перед вами додаткові джерела заробітку. Водолії, нове знайомство обіцяє сприятливо вплинути на подальшу діяльність. Спробуйте зробити дійсністю найсміливішу мрію. І на завершення риби, родинні стосунки потішуть вас своєю відвертістю і теплотою. Цілком можливо, що до вас завітають старі друзі. На вас можуть чекати різного роду приємні несподіванки. Одна 1721 людина зігрілася під час холодів у пунктах обігріву, які були облаштовані у столиці. Їхня загальна кількість – 105. Та нині у Києві трохи потеплішало. Чи зміниться якось робота теплих зон? Ми з'ясуємо зараз у нашого журналіста. Юлія Поворозник виходить до нас у прямий ефір. Юля, добрий ранок тобі. Повідомлялося, що зараз зменшується кількість пунктів обігріву. Яка кількість залишилась у столиці і чому було ухвалено таке рішення? Доброго ранку, колеги, доброго кияни і всі, хто нас дивиться. Я знаходжуся в одному із столичних районів центральних, це метро Дружби народів. І саме ось тут, за адресою бульвар Дружби народів 30/1, знаходиться один із пунктів обігріву. Хочу сказати, що наразі їх залишається у столиці все ж таки більше сотні. Вони працюють у нас з 2 січня. І перед зі мною стоїть начальник ЖЕД «Печерськжитло», це Сергій Пархоменко. Доброго вам ранку. Ось я доброго. Знаю, що ви якби опікуєтеся цим пунктом, так от за цією адресою. Розкажіть, коли найактивніше, от чи є взагалі так, от люди, яким потрібно зігрітися у столиці? Всім доброго ранку. Ну, в зв'язку з настанням погодних умов, що холода настали, і для допомоги нашому населенню. За дорученням голови Печерської районної міської державної адміністрації Мартинчука Сергія Олександровича, у нас з січня місяця відкрито пункт. Чи були у вас люди, які хотіли зігрітися? І скільки, яка їх кількість? Я бачу у вас журнал, так. Я так розповідаю, що це за журнал? Ми ведемо журнал обліку кожен день. Тобто тут записано, так, хто був присутній у вас? Ну, станом на 13.01.16 року у нас пункт обігріву відвідало 37 осіб. От. Тобто ми надаємо їм по можливості, навіть медичну допомогу, можуть випити гарячу чаю. Які години роботи? Працюємо ми цілодобово. Також в нічні години залучаємо працівників поліції, ну, для підтримання правопорядку. І, ну, можуть обігрітися круглодобово, прийти до нас любий час, коли забажають. Дякую вам велике, Сергію. Справді, кияни, можете приходити, грітися. До речі, вже з неділі обіцяють знову ж таки сильні морози, так що добре, що у столиці є подібні пункти обігріву. Студія. Дякуємо, Юрій Поворозник, за дуже таке важливе і цікаве включення. Нагадаємо, наш журналіст щойно показала вам, як працюють пункти обігріву у столиці, зокрема, ось такий на Дружби народів. Дякуємо за цікаву інформацію. Настя, які в тебе викликають асоціації, якщо я скажу тобі такі слова, як аксель, фліп, тулуп, і, ну, достатньо.
Ну, якщо я не помиляюся, то це елементи фігурного катання. Так, дійсно, це стрибки у фігурному катанні, і певно, що згадується одразу наша співвітчизниця Оксана Баюл. Дніпропетровчанка, котра стала першою олімпійською чемпіонкою Незалежної України на зимовій олімпіаді 1994 року. А танцювальна пара у складі Олени Грушиної та Руслана Гончарова стали бронзовими призерами на Олімпійських іграх у Турині. Воно і не дивно, що українці такі вправні майстри фігурного катання, адже найдавніші ковзани були знайдені неподалік Одеси. Кататися полюбили і в Європі, особливо монархи. Англійська принцеса Мері в середині 19 століття запровадила моду на новий костюм для фігуристок – спеціальні спідниці. У Франції найвишуканішою фігуристкою вважалася королева Марія Антуанетта, яка вкотре виконала піруети краще багатьох чоловіків. А ось одним з перших красу фігурного катання оцінив великий німецький поет Вольфганг Гьоте. У численних бесідах зі своїми колегами він неодноразово порівнював красу поезії з вишуканістю катання на ковзанах. Утім, не обов'язково бути поетом, а знаним фігуристом, аби отримати задоволення від цього процесу. Отже, поради для всіх шанувальників ковзанів має наша Юлія Поворосник. Киянин Ігор з дочкою легко кружляють крижаним майданчиком. Дівчина каже, що на лід її звабило оригінальне взуття фігуристів. Каньки, що в них лісві. Перше заняття з інструктором, далі свою дитину киянин тренує сам. Для родини ковзанка стала улюбленою зимовою розвагою. Не вчився. Колись ще в юності, там років 30 назад, пробував, але ніколи не вмів. Ну як з дочкою прийшов перший раз на каток, це було в Сімферополі. Ну і прийшлося не падати лицем, от вдвох і вчимося. Дарина, хоча на лід вийшла не так давно, ковзати навчилась добре. Таке хобі дівчину настільки захоплює, що й словами не описати. Це для мене, вважайте, що все от. Звичайно, до стрибків та обертань новачкою ще дуже далеко. У планах Дарини освоїти чи не всю техніку фігурного катання. Потім можна вчитися задом, їздити там, з переходами по-разному. Я стараюсь, просто у мене ще так виходить, я сама вчуся. Я хочу навчитися багато чого іменно на катку, тому що мені це подобається. Вас теж заворожує, як розсікають льодовий простір, немов птахи у польоті умільці кататися на ковзанах? Упс! Однак падіння на лід викликає легкий шок. Щоб не розтягнутися на майданчику, перші рази сильно не розганяйтесь, радять фахівці. Якщо повскознулися, встаньте, обтрусіться, розслабтесь із посмішкою знову, плавно відпускайте руки від бортів, поки впевнено не стоятимете на ковзанці, дає підказки інструктор Микола. І наголошує, під час ковзання передусім слідкуйте за положенням тіла. Держать баланс на льду, корпус чуть-чуть вперед, ноги повинні бути слегка пристегнуті і самое главное, чтобы они стояли ровно. Нужно скользить по льду и чувствовать его. Это нарабатывается со временем. Нужно, чтобы баланс переходил с одной ноги на другую. Главное, чтобы каждая нога максимальное количество времени была в равновесии. Полегшить катання та мінімізує ризик травмування на льоду і зручний інвентар. Розмір коньков береться на один менше, ніж таков, який є обычного вывяжу, чтобы нога плотно была зафиксирована. Шнурки затягиваются сильно. И самое главное, завязать их на уровне голеней, чтобы не было вывиха. Дітлахам катання на ковзанах освоювати легше та швидше, ніж дорослим. 10-річний Артем на ковзанці вперше, а вже спокійно форсує крижану поверхню, не тримаючись. Після заняття хлопець сформував свої короткі інструкції, як навчитись. Обережно, щоб не падали. Акуратно, щоб ноги рівно держали. По можливості, особливо це важливо для дітлахів, на льоду користуйтесь екіпіровкою для захисту. На локітники, на коліни, кишолом. А далі забудьте про страх, впевнено ставайте на ковзанку. Гладкого вам льоду та завжди гострих ковзанів. Лише три літери, а виходить ціле речення, яке вважається найменшим в англійській мові – це «I am». А відповідно найкоротше осмислений вислів англійською – «go». Та не все так просто у цій іноземній. Наприклад, слово «set» є рекордсменом за кількістю значень. 44 основних для дієслова, 17 для іменника і 7 для прикметника. Розібратися із англійською детальніше і навчитися розмовляти цією мовою міжнародного спілкування пропонують у столиці. Про те, як у Києві готуються до нових безкоштовних курсів із англійської, нам розкаже Марія Адомайтіс, начальник відділу перспективного розвитку та координації проєктів управління міжнародних зв'язків КМДА.
Добрий ранок, пані Марія. Доброго ранку. Ми знаємо, що вже скоро почнеться другий семестр курсів, і на перший подало 50 тисяч заявок, так? А на другий курс скільки, чи вже відомо, яка кількість заявок подала, щоб навчатись? Саме так, ви праві. На перший семестр подали заявки близько 50 тисяч осіб. І це дуже приємно усвідомлювати, тому що розуміємо, що в людей є прагнення якось покращувати свої знання, вони розуміють, які завдання перед ними стоять, і є якась мотивованість. І тому ми, в принципі, очікуємо приблизно таку кількість цього разу. Це може бути і менша кількість саме дійсно замотивованих людей, тому що перший семестр він припав на початок навчального року, і це був новий пілотний проєкт, тому, мабуть, що міг бути попит трошки більше, але все одно збережеться така тенденція. Певна. Скажіть, минулого року також було, ви планували спочатку 1500, так би мовити, студентів, так, слухачів семінарів, а потім вирішили все-таки збільшити кількість. Цього року скільки, можливо, така також збільшити? Якщо буде дуже великий попит, і скільки плануєте приймати, так мовити, студентів? Ну, в цьому семестрі ми вирішили зберегти динаміку першого семестру, і тобто долучитися до навчання зможуть також 3000 осіб. Угу. А збільшення можливо, якщо буде багато заявок, чи ні? Все-таки 3000 все. В принципі, ми поки зафіксували на цій цифрі кількість осіб, але в нас також створюється такий лист очікування, резервний список, в разі, якщо хтось не буде відвідувати з цих, хто потрапить після відбору рандомайзером до навчання, ми зможемо брати людей з цього резервного списку. Якого віку зазвичай люди подають заявки на навчання? Угу. В нас головна умова, що особи, які можуть долучитися до цих курсів, вони мають досягти віку 18 років. А так ніяких кордонів немає. Але якщо порівнювати ось з минулим роком, ви якось в середньому можете сказати, який вік ось людини киянина? Це молодь чи дорослі, можливо. Так, і чи багато пенсіонерів? Серед зареєстрованих на перший семестр було дуже багато людей віком від 50 років навіть. Угу. Загалом в більшості, звичайно, це до 50, до 45, але відсоток дуже великий людей. А щодо вивчення англійської мови в такому поважному віці, легко вона дається? Це залежить від людини. Знов таки, від мотивованості, я так думаю, від бажання навчитися чомусь новому, мати хобі якесь цікаве, навіть якщо в житті це не дуже потрібне, це знання англійської мови. Але все ж таки, дуже приємно, що люди якось займаються самоосвітою і розвиваються. Які вимоги до претендентів, які будуть навчатися у школі, і які взагалі, там, чи грає роль, наприклад, київська прописка? Угу. Ну, однією з умов, повторюсь трошки, це вік від 18 років, так. А прописка взагалі не має значення київська. Головне, щоб людина могла знаходитися постійно впродовж періоду навчання в Києві і відвідувати стабільно заняття. Який період навчання? 2,5 місяці. А скажіть, а щодо вимог і знання англійського, якийсь базис має, звичайно, бути, мати людина? Який це? В цьому семестрі ми також продовжуємо навчання за системою загальноєвропейської системи освіти і беремо рівні А1, А2. І вони передбачають базовий, майже нульовий рівень і трошки вищий. Це коли, на початку? Так. Коли людина може спілкуватись короткими реченнями, розуміти якісь побутові питання повсякденні таким чином. А люди, які закінчили ось перший семестр, вони мають змогу навчатися у другому? Вони мають, звичайно, змогу, але вони повинні знов пройти реєстрацію, яка закінчилася вже 25 грудня. Але сподіваємось на наступний семестр. Щодо рандомайзера, то скільки людей може потрапити завдяки лотереї? В нас всі учасники після реєстрації вони отримували
посилання на сторінку, де могли пройти тестування, надсилали нам результати. І потім вже з тих осіб, які відповідали нашим рівням А1, А2, ми відбір робили тільки завдяки рандомайзеру. Тобто кожна людина з якихось там інших поза конкурсних умов, вона не потрапить до семестру. Скажіть, ви казали вже про лист очікування, який буде складений. Ну, якщо його порівняти з першим семестром, наскільки це такий довгий список? Ну, це десь близько 1000 осіб, і якщо ми маємо вже в процесі навчання людей, які пропускають заняття без поважних причин, тому цих людей ми замінюємо на людей з списку очікувань. Наскільки ми знаємо, у вас дуже суворо до порушників, так? До прогульників, скажімо так. Не так, щоб дуже суворо. Але, наскільки ми знаємо, два, так? Два пропуски, так, дозволяється. Якщо є поважна причина, це, наприклад, медична справка від лікаря, ну, або будь-які в житті бувають обставини, да. Ми з розумінням до цього ставимось і намагаємося йти на зустріч. Так що, тобто, якщо такі обставини є, якісь там, наприклад, сімейні, так, або хвороба, ви якось переносите, та людина може пропускати, так, заняття? Вона може отримувати якісь додаткові матеріали для навчання вдома, тобто, щоб не відставати від всієї групи і займатися трошки самоосвітою. А запізнення допускається? Ну, це вже на долі кожного, це вже повага до вчителя взагалі. І трошки іноді можна запізнитися. А от щодо викладачів? Дисципліна, перш за все. Почекайте, за викладачів. Мені все-таки цікаво за прогульників. От за перший семестр були прогульники? Чи всі були як дзвіночки? Були певні, були. Так. Ну, скільки це? 3-4 особи, 10-10? Ну, це був приблизно 10 осіб, так, але в більшості, ну, кілька навіть десятків, да, але це небагато насправді на такій кількості. І в більшості випадків це через поважні причини. По стану здоров'я або сімейні обставини. Ну і, в принципі, як ви знаєте, люди завжди знаходяться в процесі оптимізації свого вільного часу. Ну, або там, тому ми завжди йшли на зустріч, намагалися там, може, змінити десь час занять. Це... Тобто зміна графіку, в принципі, можлива? Допускається, з поважних причин іноді, так. Щодо викладачів. А тепер давайте до викладачів. Хто викладачі, як будуть викладати? Чи це українці, чи, можливо, британці за кордону? Ну, знов ж таки, як в першому семестрі ми зупинилися на українських викладачах. І, зважаючи на успіх першого семестру, кілька компаній мовних шкіл, вони зверталися до нас, хотіли підтримати нас в цьому проєкті. Тому в цьому семестрі ми будемо співпрацювати з компанією IQ Planet. Вони будуть надавати послуги своїх вчителів, і вони самі займаються відбором, вони знають критерії, тобто і ця школа дуже достатньо відома на ринку. А чому не носії мови? А носії мови ми будемо підключати, як і в першому семестрі, це стало можливим завдяки Lions Club. Будемо підключати такі розмовні клуби десь вже в другій половині навчального процесу і трошки може затягнути. Ну, спочатку теорія, потім практика, так? Так, так. Ми знаємо, що зовсім скоро буде розподіл груп, так, студентів. Як і минулого року буде дві групи, чи, можливо, більше трішки? Вже пройшов процес реєстрації, і ось завтра, 14 січня, розпочнеться тестування, і до 21 січня воно триватиме, тому розподіл по групах вже буде за результатами цього тестування. Тобто, коли ми зрозуміємо, хто відповідає. Тобто, тих, кого ви відібрали, але вони ще мають пройти тестування. Але принцип залишиться... Ті, хто зареєструвався, вони мають пройти тестування зараз, 21-го крайня дата. І вже 27-го ми плануємо оголосити результати і саме списки осіб, які прийшли до участі у другому. Принцип формування груп залишиться той самий, більш слабка і більш сильна, так? Так, це знов-таки ми дотримуємося рівнів А1, А2. 5 разів на тиждень будуть проходити заняття. 5 разів на тиждень? 5 разів на день, 5 разів на тиждень, так. І заняття будуть по...
60 хвилин, так? Так, година, кожна година, 15 хвилин у нас перерва, і різні групи мають можливість. В принципі, для от звичайної людини цього достатньо, 60 хвилин, тому що коли там в мене були заняття, ми займалися по 2 години. І те казали, що цього не вистачає, ще треба ще. Ну, так. Да. Ну, знову ж таки, мотивація, перш за все, да, і тут програма спеціально складена таким чином, щоб це був інтенсив якийсь певний. Тобто кожне заняття, воно включає в себе різні блоки. Це граматика, аудіювання, розмовні блоки, діалогові якісь блоки, бо так легше все запам'ятовується, усвоюється матеріал. І охоплюється якомога більше тем життєвих таких, з якими ми стикаємося кожного дня. Тому, в принципі, цього достатньо, щоб досягти певного рівня. Це як стимул для подальшого вже розвитку свого. Скажіть, щодо навчання, місця навчання, де буде проходити навчання? Традиційно в кожному районі, так? Так, географію локації ми зберігаємо. Це будуть 10 районів Києва. Приміщення нам будуть надавати або саме в адміністративних будівлях адміністрацій районних, або в центрах позашкільної освіти. А мені цікаво ще от щодо викладачів, буде тема вічна. Ну, тому що, можливо, я теж буду навчатися в цій школі. От як відбір відходив, точніше, як відбирали викладачів, за якими критеріями, чи, можливо, ви співпрацюєте з минулорічними, ну, які от минулосеместрні? Нові вчителі будуть? Ні, в цьому семестрі ми вже, як я кажу, працюємо зараз з іншим партнером IQ Planet, але це тільки через те, що ми також розвиваємося, люди виказують своє бажання нас підтримати, тобто SpeakUp, наш попередній партнер, він досі залишається нашим партнером, вони нас будуть підтримати в подальшому. Просто в цього разу вчителів відбирає саме IQ Planet своїх вчителів, бо в них база дуже теж велика. Скажіть, після завершення буде іспит? Буде отримання дипломів, випускних. Все як, да. Як і в першому семестрі, буде екзамен усний, буде письмове тестування. Всі учасники програми отримують сертифікат за підписом київського міського голови про закінчення цього курсу. І що ми розуміємо, так, що ще рано говорити, але от чи плануєте третій семестр? Ну, 2016 рік оголошено роком англійської мови, то, звичайно, ми плануємо продовжувати цей проєкт і плануємо проводити третій семестр. І це повністю відповідає указу президента, да, про оголошення року англійської мови. І також наш набутий досвід, сподіваємося, також впровадити при навчанні державних службовців англійській мові. А скажіть, цей диплом, я розумію, це певний такий стимул для себе, так? Цей такий сертифікат. Взагалі, ось ви особисто, коли перший семестр закінчився, задоволені результатами? Люди дійсно стали краще розуміти мову? Знаєте, не просиділи там просто штани? Дуже, дуже приємно було, бо ми отримували дуже багато позитивних відгуків. Ця комунікація зі студентами, вона на постійній основі відбувалась. І вони нам допомогли також розвивати цей проєкт, бо якісь були там певні побажання, скарги іноді там, і так далі. Але дуже позитивні відгуки, і, в принципі, ми задоволені результатом, і будемо ще покращувати, намагатися. Ось, дійсно, головний результат. Побільшимо гарних результатів, гарних випускників і студентів, слухачів курсів. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Нагадаємо, нашим гостом була Марія Думайтіс, начальник відділу перспективного розвитку та координації проєктів управління міжнародних зв'язків КМДА, яка розповіла про те, як у столиці готуються до другого семестру із безкоштовного вивчення англійської мови. А ми передаємо слово нашим колегам із СТМ. Залишайтеся разом з нами. Мої
Сергій, щирі вітання. Я рада новій зустрічі з вами і вже готова поділитися з вами свіжою інформацією. Почнемо з оперативної інформації зі Сходу. Впродовж минулої доби окупанти 24 рази застосовували зброю, звітують в штабі АТО. Збройні провокації проти наших воїнів загарбники здійснювали в районі Пісків, Опитного, Південніше, Авдіївки, а також біля Новгородського, Зайцевого та Майорська. Бойовики знову гатили зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів. По опорних пунктах сил АТО неподалік Троїцького бандити продовжили систематично бити з підствольних гранатометів. Неспокійно було і на Луганщині. З автоматичних станкових гранатометів противник відкривав вогонь в бік наших позицій неподалік Кримського та Трьохізбенки. Житель Донеччини прямував до Криму з понад сотнею набоїв. Боєприпаси виявили прикордонники на контрольному пункті в'їзду-виїзду в Чонгар, чи на адмінмежі з тимчасово окупованою АР Крим. Під час перевірки легкового автомобіля прикордонники помітили в бардачку авто пакунки з набоями. Всього було виявлено 50 набоїв травматичної дії калібру 9 мм, 45 мисливських набоїв калібру 12 мм та 5 мисливських набоїв калібру 16 мм. Громадянина України та вилучені боєприпаси передано співробітникам поліції. Солодощі, одяг та взуття в Національному музеї історії України збирають подарунки для військових. Їх передадуть бійцям 92-ї механізованої бригади, які перебувають на лінії фронту. Кімната диспетчерів музею зараз нагадує продуктовий склад. Пиріжки, печиво, цукерки. Солодощі сюди несуть кияни. Кажуть, власною випічкою намагаються створити святковий настрій та підтримати бойовий дух наших бійців. Подарунки для військових працівники музею почали збирати з 2 січня, коли дізналися, що чоловік однієї зі співробітниць служить в містечку Щастя. А 5-го вже відправили першу партію в зону проведення АТО. За 3 дні вдалося назбирати майже 100 кілограмів гуманітарної допомоги. Зараз харчів вдвічі більше, хваляться музейники. Приносять не лише продукти, а й теплий одяг та взуття. Я приніс домашню консервацію зі своєї дачі для наших воїнів, які нас захищають. Хай їм теж буде свято. Продукти питання принесли, самі спекли, рогалики робили такі з орехами, сладкі. Як не допомагає, там наші мальчишки, там наша душа, наша сила, наша гордість. От такі чудові, теплі чуні. Хочу вам сказати, що в цих чунях хлопці сплять. Тобто вони знімають своє взуття, якому вони ходять, на ніч вдягають теплі чуні і залазять в спальні мішки. Оголосили це як акція, як ініціатива, власне, допомогти нашим солдатам створити різдвяне новорічне свято. Коли вони довідалися, що буде друга велика передача, вони сказали, що ми їх балуємо. Але мені здається, що ми їх не балуємо. Це те найменше, це піщинка в океані, якою ми можемо їм сказати слова подяки і підтримки. Благодійна акція допомоги бійцям в Національному музеї історії України триватиме і надалі, запевняють організатори. Все, що назбирали за новорічні свята, відправлять на лінію фронту. Потім такі посилки військовим передаватимуть щочетверга. Через капітальний ремонт контактної мережі на Голосіївському проспекті від учора і до 14 січня в Києві обмежать рух 6 тролейбусних маршрутів. Зокрема, рух тролейбусів номер 1, 12, 14, 38, 42 і 43 закривається з 24 години до 5.30 години ранку. Про це повідомляє комунальне підприємство «Київпастранс». На станції теплопостачання номер 2, розташованій на вулиці Електриків, сталася поломка. Наразі фахівці ПАТ «Київенерго» ліквідують несправність, тому споживачів попереджають, що теплопостачання, опалення та гаряча вода може надаватися в умовах понижених параметрів. Такі заходи потрібні для оперативного ремонту. В зоні обслуговування станції теплопостачання номер 2 більше 1000 споживачів, 62 житлових будинки, 18 лікувальних закладів, 33 дитячих садки, 27 шкіл і 500 відомчих будівель. В ефірі «Ранку по-київськи» прес-секретар «Київенерго» повідомила, що до 10 ранку теплопостачання буде відновлено вже в повному обсязі. Ледь теплі батареї, холодна вода з кранів, перерахунок плати за опалення – такі теми найбільше цікавили киян під час прямої лінії у столичному контакт-центрі. Запросити спеціалістів повинні самі мешканці, після чого комісія складе акт, зафіксувавши температуру у приміщенні.
радить керівник теплотехнічного департаменту технічної дирекції ПАТ «Київенерго» Григорій Саєнко. Якщо опалення недостатнє, з вини теплокомпанії «Київенерго» здійснить перерахунок. А от проблеми із циркуляцією всередині будинку мають усунути спеціалісти ЖЕКу чи ОСББ. В цілому, щоб кияни не переплачували за комуналку, програму зі встановлення будинкових приладів обліку в місті продовжать і цього року. У планах облаштувати ще близько 2,5 тисяч теплових лічильників. Якщо в вашій квартирі дійсно так холодно, необхідно комісійне обстеження разом з ЖЕКом і залученням фахівців «Київенерго». В більшості випадків останніх обстежень причиною от такої незадовільної температури в приміщеннях саме квартир становить розрегульованість внутрішньобудинкової мережі. Спільно з Київською адміністрацією складено відповідну програму «Гаряча вода». Це дуже затратна програма, вона більше мільярда. Поступово в рамках можливості «Київенерго» відновлює як циркуляційні насоси в бойлерних, так і при перекладці теплових мереж комплексно перекладаються мережі центрального опалення і гарячого водопостачання. У столиці встановлять близько 20 тисяч камер відеоспостереження. Це дозволить повноцінно слідкувати за транспортною обстановкою в місті, оперативно реагувати на аварії. Про це повідомляє директор КП «Київдорсервіс» Віктор Чорний. На тепер в Києві вже встановлено більше сотні камер спостереження, через які слідкують за транспортною обстановкою. Поки цієї кількості вистачає, відзначають експерти, водночас продовжують ставити камери на в'їздах в місто. Особлива увага приділяється встановленню камер на важких спусках і підйомах міста, зауважив Черній. У Києві їх нараховано 23. Там встановлені камери. Як тільки бачимо, що там є велике скупчення транспорту, відразу туди в'їжджають тягачі чи евакуатор, який швидко ліквідує затор, розповів Віктор Чорний. І під час негоди в Києві працюватимуть жовті світлофори для того, щоб полегшити життя автомобілістам. Про це заявив директор КП «Київдорсервіс» Віктор Черній. В столиці налічується 700 світлофорів. При негоді в складних метеоумовах ми перемикаємо світлофори в жовтий режим. У нас є список таких світлофорних об'єктів, сказав він. Жовтий режим дає можливість водіям більш комфортно проїжджати світлофорні об'єкти і не чекати, поки загориться зелений сигнал, якщо в якомусь із напрямків немає авто, пояснив він. У метрополітені закликали не жертвувати кошти неперевіреним благодійним організаціям у підземці. На тепер зареєстровано більше сотні випадків збору коштів волонтерськими організаціями. Всі вони об'єднані в одне провадження за статтею про шахрайство, повідомив начальник лінійного управління в метрополітені Головного управління національної поліції в місті Києві Віталій Биков. Однак, за його словами, відповідно до діючого законодавства, довести випадки шахрайства практично неможливо. Поки відповідний законопроект про заборону збору коштів в транспорті розглядає в комітетах Верховної Ради, разом з активістами було вирішено найближчим часом реалізувати додаткові заходи інформування. Так, уже наступного тижня на ескалаторах звучатиме звернення до пасажирів з проханням не жертвувати кошти неперевіреним організаціям. Все документы в этой папке соответствуют текущему законодательству, закону о благотворительности и благотворительной деятельности. Никто не имеет права на данный момент по текущему законодательству привлечь к ответственности, даже если написано исковое заявление, привлечь к ответственности за мошеннические действия этого скриночника. Чтобы законодавчо было принято заборону про сбор этих коштів на підприємствах транспорту, транспорту безпосередньо, і обов'язково за це передбачена хоча б адміністративна відповідальність. Щоб у поліцейського, який несе службу на станції метрополітену, була підстава правова для притягнення до хотя бы административную ответственность. Здесь нужно говорить по-другому, что да, есть очень много людей, которым нужно помогать. Помогать – это правильно, но помогайте ответственно. Если ты не доверяешь, не помогай. Вот это самый основной принцип, который должен быть. Хочешь помочь, потрать 5-10 минут своего времени, почитай, что пишут в интернете, что пишут в социальных сетях, решись, какую проблему ты хочешь решить, и выбери тому, кому ты хочешь помочь. Не робити цих псевдогеройських вчинків і не вкидати ці гроші в ці скриньки. Тому так само метрополітен буде ці оголошення робити двічі на годину з наступного тижня на ескалаторах, ви їх почуєте. І у столичному метро пропонують встановити платні туалети. Подібна пропозиція з'явилась на сайті електронних петицій Київської мерії. Відкрити вбиральні на станціях метро хоча б по декілька на кожній лінії.
Автор звернення запропонував облаштувати турнікет і оплачувати користування безконтактною пластиковою карткою. Проте у столичному метрополітені облаштування туалетами виключають. Як пояснили в комунальному підприємстві «Метрополітен», це транспорт для швидкого переміщення людей, і на сьогодні він не передбачає встановлення громадських туалетів. Втім, якщо ж петиція набере необхідну кількість голосів, в столичному метрополітені спільно з міською владою пообіцяли її розглянути. Набагато ефективніше, на думку представників столичної підземки, розробити мережу громадських вбиралень поблизу станції метро. І у мене поки що все. Інформаційний ранок середи. Підійдемо вже о 9-й годині, а поки залишаю вас у компанії «Ранку по-київськи». Дякуємо Катерині Полякові за те, що тримає нас в інформаційному тонусі. Нагадаємо, наша колега продовжить стежити за подіями, які з'являтимуться далі. Тож більше їх вже о 9-й. А вже у цій годині ми з вами побуваємо у мальовничому місті Сідней, що в Австралії. Та дізнаємося, як прокидаються австралійці. А також побачимо наживо, як іде боротьба із подарунком негоди – бурульками. Як столицю роблять більш безпечною для киян – все це вже з'ясовують наші колеги. Тож більше про столицю знає тільки той, хто починає ранок по-київськи. Багато чого з того, що ми бачимо в природному світі, вважається саме з собою зрозумілим. Але існує і те, що майже неможливо пояснити. От, наприклад, снігові пампушки – це рідкісна форма, утворюється під час снігопаду або заметілі. Якщо частина снігу склеїться з іншою частиною, то сила тяжіння і вітер роблять свою роботу. І пампушок котиться сам. Максимальна висота такого явища – 66 сантиметрів. Ще одне цікаве явище – колючі льодяні поля називають пенітентас. Кожний уламок може досягати величезної висоти 4 метри. Ці дивовижні структури снігу утворюються у високогірних районах з низькою вологістю, наприклад, у льодовиках Анд. От у нас в Україні про випадання снігу з дощем часто утворюються так звані сніжні бурульки. Внаслідок намерзання води розмір бурульки збільшується. Якщо сила ваги перевищує масу бурулі, то вона може впасти, чим і є дуже небезпечна для жителів міста. Як у Києві працюють бригади зі зняття бурульок з дахів будинків, знає наша журналістка Юлія Поворозник. Вона з нами на прямому зв'язку. Юлія, ми раді тебе бачити в нашому ефірі. Давай розповідай, як прибирають бурульки у столиці і роблять зараз Київ більш безпечним. Ще раз вітаю, справді в столиці бурульками активно. Я знаходжуся знову ж таки в Печерському районі, тому що це, напевно, один із тих районів, де найбільше небезпечних місць, де от, утворюються подібні бурульки або навіть такі суви снігу. Це залежить від того, які дахи. Адже саме тут багато більш старіших будинків, похилі дахи, тому кияни, будьте обережні. А ось як саме комунальники захищають перехожих від цих бурульок, ви зараз можете бачити, дивіться, ось з'являються такі обмежувальні знаки, це табличка, а ось перед зі мною стоїть інженер, головний інженер ЖЕЦ житло, це Андрій Гліпіхов. Доброго ранку вам, Андрій. Розкажіть, от як називається такий захист і, можливо, ще якісь міри приймаєте, так, от, аби зарадити бурулькам? На данном этапе пошла оттепель, поэтому возникновение каких-либо обвалов сейчас невозможно, но на всякий случай в связи со сходом снега вы видите ограждение, это ограждение называется сигнальные ленты, они фактически везде по всему, там где шифтерные двускатные крыши. Розкажіть, які місця от є найнебезпечніші, от яких місць потрібно оминати тим особливо перехожим, які ходять от тротуарами? Ну, прежде всего, необходимо все-таки обращать внимание на сигнальные ленты, а не так, как некоторые наши граждане просто переступают или поднимают и проходят все равно туда, куда им необходимо пройти. Или хотя бы смотреть на крышу и обращать внимание на сходы и на сосуды. Еще я знаю, что дуже цікавий спосіб, як ви з ними боретесь, так, як ви забираєте їх з дахів, за допомогою чого? На данном этапе этот вопрос стоит лично на контроле у головы Мартынчука Сергея Алексеевича. И при возникновении каких-либо сосулек или возникновении вызывается вышка, работают кровельщики по ликвидации всех этих недопущению
травмування людей. Дякую вам велике, Андрію. А я хочу сказати, що слава Богу, в цьому році ніхто не постраждав, та дай Боже, ніхто не постраждає від подібних бурульок та снігових лавин. Студія. Дякуємо нашій Юлії Поворознік, нашому активному журналісту, яка просто зараз з'ясувала, як у столиці борються з бурульками. І вона розповідала про те, як прибирають їх з дахів будинків у столиці. Всю інформацію дізналися у прямому ефірі. Погодьтесь, життя людей істотно залежить від погоди. Вона споконвіку викликала з одного боку страх і захоплення, з іншого – природну цікавість людей. Саме через яку і виникла одна з найдавніших наук – метеорологія. У 1836 році в Луганську розпочалися перші регулярні метеорологічні спостереження, а 21 червня 1921 року складено першу синоптичну карту України. Нині глобальна система моніторингу, що підпорядкована Всесвітній метеорологічній організації, складається з близько 10 тисяч наземних станцій. З них 189 в Україні, 1000 аерологічних станцій на суходолі та на кораблях, 100 дрейфуючих станцій і 600 буйків. Дані цих спостережень представлені сьогодні на наших синоптичних картах. Саме завдяки цій науці ми можемо дізнатися, що на нас чекає за вікном. От і зараз пропонуємо переглянути прогноз погоди від ранку по-київськи. У західних областях України збережеться дощова погода, місцями з мокрим снігом. Температура повітря вдень становитиме 2 градуси тепла, вночі 1 градус нижче нуля. На півночі сьогодні дощитиме, вдень повітря прогріється до 1 градусу тепла, вночі буде трохи прохолодніше – 2 градуси морозу. У східних регіонах нашої країни передбачаються дощі з мокрим снігом. Вдень стовпчик термометру підніметься до позначки плюс 4, а вночі опуститься до 2 градусів тепла. На півдні сьогодні хмарно з проясненнями. В деяких регіонах ймовірні короткочасні дощі. Денна температура повітря складе 8 градусів тепла, а нічна – 2 градуси з плюсом. І у Києві сьогодні хмарно, синоптики передбачають короткочасний дощ з мокрим снігом. Вдень ртутний стовпчик покаже плюс 1, а вночі 1 градус морозу. Ні, це не столиця, як багато хто вважає. Хоча це місто є найбільшим в Австралії і, мабуть, найвідомішим. Мову веду про Сідней, який вже кілька років міцно тримається у рейтингу 10 найкращих місць для проживання. Мегаполіс ретельно спланований, має захопливу архітектуру та природні дива. Докладніше дізнатися про них ми зможемо вже цієї миті, адже з нами на зв'язку Австралія і Оксана Рома. Добрий ранок, Оксано. Скажіть, будь ласка, Сідней вже зустрів початок дня. Як прокидаються австралійці і чи мають якісь певні традиції щодо сніданку? А я трохи, знаєте, перед цим бачу відомий сіднейський міст. А знаєте, я ще мрію там побувати. Чи багато австралійців починають ось так красиво ранок, як ви зараз нам демонструєте, дивлячись на сіднейський міст? Справа в тому, що Сідней прокинувся вже дуже давно, годин 12 назад. У нас вже кінець робочого дня, тому кінець робочого дня ми зазвичай зустрічаємо так. А стосовно сніданку, думаю, що в Австралії певної традиції немає, адже дуже мультикультурна нація і місто. Є справді один такий продукт, який називається Vegemite, його можуть їсти лише австралійці. Це така паста із дріжджів, яку намащують на тост і запивають кавою. От, мабуть, такий австралійський традиційний сніданок. Оксана, ви сказали, що цю страву можуть їсти тільки австралійці. Чому? Це вона, тому що вона дуже специфічна? Ви її куштували? Українцям підходить? Дуже специфічна. Із моїх друзів вона, мабуть, нікому не подобається. Я наважилася лише торкнутися кінчиком язика, тому що і запах, і колір, і консистенція, і сам... сам факт того, що це переброджені дріжджі, і не зрозуміло, що це. А в Австралії від нього дуже кайфують. От тихий океан, скажіть, який він сьогодні? Він сьогодні тихий? Чи багато австралійців сьогодні на пляжі? У мене сьогодні дуже гарний день, адже з робочою поїздкою їздила на північні пляжі, досліджувала. Значить, сьогодні він тихий і дуже блакитного кольору. І оскільки зараз літні канікули в школах, то пляжі переповнені.
А відомий є пляж австралійський, називається Бондай. Він вміщує до 40 тисяч людей. Звичайно, сьогодні там не 40 тисяч, але дуже-дуже-дуже багато людей на пляжі. І у нас майже плюс 40. Знаємо, що у вас зараз літко, а літко у вас все навпаки. А скажіть, обабіч Сіднея також знаходяться Блакитні гори. Чому їх так називають? І чи дійсно вони схожі? Можливо, там навіть сніги є? Гори Блакитні дійсно є. Вони знаходяться годин-дві їзди від міста. Це величезний масив евкаліптових дерев. Кажуть, що знаходиться 33% всього евкаліптового запасу там. І всі ці дерева випаровують евкаліптове масло, яке покриває гори такою димкою, яка має сизий, ну, дехто говорить, що голубий кольор. От тому гори називаються голубими. До речі, найвища гора, найвища точка цих гір – це гора Костюшко. Австралійці не можуть це слово вимовити, вони називають як-небудь навпрошки, дуже смішно. Ну, скажіть, скажіть, як називають? Костюшко? Навіть я не повторю. Дуже карколомно, дуже карколомно. Вони половину алфавіту не вимовляють, і взагалі польські назви для них залишаються загадкою. Тому, ну, тому так смішно. До речі, оскільки коали полюбляють евкаліпти, навіть в евкаліптовому лісі, там, в Голубих горах, їх не дуже багато через те, що дуже часті пожежі, а коали ліниві, і у них така шкіра тендітна, от вони живуть в інших місцях. Тому ще така особливість Блакитних гір. А що ви порадите в самому Сідні? Подивитися, які визначні пам'ятки, можливо, куди сходити? Щось таке особливе порадите, окрім ось, наприклад, мосту. Це зрозуміло. В першу чергу, австралійська опера також зрозуміла, дуже красива, всім відома. Зараз так, ось ви біля опери. Так знаходитеся? Так, скажіть, а що незвичайного можна такого побачити у Сіднеї, такого, от, щоб ви порадили особливо? Що не можна побачити на відкритках? Я думаю, одним із таких елементів, який мене вражає, це є двоповерхові потяги. Тобто те, що у нас називається метро, тут дуже поширене і воно двоповерхове. Тому те, що такий шоковий стан виникає, коли вперше на такому потязі їдеш. А в цілому місто дуже схоже на будь-яке європейське місто. Величезне, все поділене водою типу Венеції і Амстердаму, але у набагато більших масштабах. Тут є таке диво, як водне таксі, кораблики тут замість автобусів. Люди дуже часто їдуть на роботу на кораблі, тому це теж така екзотика. Ну, я думаю, що міст австралійський, оцей Harbour Bridge, він теж являється дивом через те, що він ось арочний. Він єдиний у своєму роді, підтримується нічим, лише стоїть на опорах на землі з двох сторін оці дві опори, і повністю арка багатотонна, тримається буквально в повітрі. Пані Оксано, він теж особливий. І його будували вручну повністю. Це дивовижно. А ще ми знаємо, що у Сіднеї мешкає приблизно 8 тисяч українців, і є й українські церкви, і навіть виходить тижневик «Вільна думка», чим живе діаспора у цьому місті. Розкажіть, які заходи цікаві проводить діаспора і чим вона займається? До речі, я не знала, що 8 тисяч українців тут живе, це ви мені сказали щойно. А насправді є українська громада, вона знаходиться у передмісті Сіднеї, називається Літком. Є український дім молоді, українська церква. Підтримують українську громаду, вони багато чим, знову ж таки, випускаючи щомісячник. А також створюють або проводять концерти, приурочені до всіх визначних подій, які відбуваються в Україні. Ну, наприклад, на 24 серпня, на День Незалежності, був дуже гарний концерт. Зробили різдвяний концерт у церкві, теж громада. Підтримують українську мову, розвивають. Є українська школа, дякуємо де навчаються... вам. Дякуємо вам за те, що розповіли, за той шматочок літа. Я знаю, що австралійці дуже цікаві люди. Це про це ще можна розмовляти ціло про кілька програм. Так, що у Сіднеї дуже такі незвичайні люди. Але дякуємо вам за шматочок літа. Я просто відчув цей морський бриз завдяки нашому прямому зв'язку. Нагадаємо, щойно побували у теплій країні, де зараз літо. Це Австралія, у чудовому місті Сідней. Туди нас запросила Оксана Рома.
13 січня – день багатий на свята. Маланка вода приходить на щедрий вечір разом із Василим Місяцем сповістити господарів про урочистості. У народній традиції обидва свята об'єдналися у святий вечір або свято Маланки. Зранку цього дня починають готувати другу обрядову кутю – щедру. Господині печуть млинці, готують пироги з варениками, сиром також. Вареники з сиром готують з вишнями, щоб обдарувати щедрувальників і посівальників. На Маланки ходять парубоцькі гурти. Хлопці в масках висловлюють добрі побажання, а веселять піснями, танцями, жартівливими сценками. Один з них зазвичай привдягнений обов'язково в жіноче вбрання, і його називають Маланкою. А дівчата в цей час ворожать. А за давнім звичаєм під час ворожіння парубки викрадали в них вдома хвіртки. Щоб повернути втрату, батько дівчини мусив ставити магазин. Як будуть святкувати у Києві щедрий вечір та де можна розважитися цього дня, дізнаємося у культурній столиці. На свято Маланки запрошуємо всіх на Андріївський узвіз. Гості дізнаються про народні традиції цього свята і самі візьмуть участь у веселих народних обрядах. У програмі святкова вечеря, видіння кози, співи колядок та щедрівок. І, звичайно ж, гадання. Напередодні Старого Нового року існує тонка межа між світами. Саме в цей час можна дізнатися свою долю і попросити благословення у сили роду. Спеціальний гість програми – чарівна пані Солоха, яка познайомить вас з українськими обрядами, навчить співати щедрівки та колядки. Для тих, хто любить цікаво провести час у компанії друзів, поворушити мізками, розім'яти логіку, виявити свою винахідливість, інтелектуально-розважальне шоу «Мед Хед» чекає на вас. Унікальність проєкту полягає в тому, що участь у ньому буде цікава людям з різною інтелектуальною підготовкою, оскільки більшість питань можна вирішити за допомогою логіки, кмітливості та почуття гумору. «Мед Хед» – проєкт, який прийшов до нас з Вільнюса, підкоривши на своєму шляху Мінськ, Ригу, Харків та Прагу. Sky Family Park вже сьогодні перетвориться на чарівний замок з усіма зимовими радощами на одному майданчику. Атракціони, автодор, сніжна гірка, великі й маленькі крижані ковзанки – все це для малечі та їхніх батьків. У тематичному замку вас чекають уроки магії, поштові сови, танцювальні майстер-класи і різдвяний бал. Крім того, в парку буде організована тепла лаунж-зона з баром і фудкором. У цій теплій атмосфері відвідувачів пригощатимуть гарячими напоями та смачними стравами з вогню. Інтерактивний музей вишивки запрошує киян та гостей міста на виставку новорічних іграшок, які вишиті технікою Glow Art, що означає «ті, які світяться в темряві». Glow Art Ukraine – бренд київської художниці Тетяни Протчевої. Її інноваційний стиль вишивки, яка світиться у темряві, в 2011 році внесений до Книги рекордів України. Як каже автор, ідеї вишивка гармонізує простір та прикрашає життя. Цей витвір українка вже презентувала в Австралії, Америці, Канаді, Бразилії, Японії та Китаї. Тепер презентує захід в Україні. Тож не пропустіть. Тих, хто не може прожити і дня без музики та пісень, запрошуємо на 275-й концерт авторського проєкту Олексія Когана. Тема з варіаціями – лайф. Ігор Закус та The Band представляють програму «Співанки» – народні пісні західного регіону України в неперевершеному сучасному аранжуванні. «Співанки» – це поєднання сучасного джазового звучання. Тож, аби наповнитися музикою, завітайте до будинку культури «Майстер-клас», де відбудеться захід. Ранок по-київськи не зупиняється. Ми ще маємо багато цікавого для того, аби ваша середа була помаранчева. Ближче до 9-ї наш гість надасть вам такі факти, які ви ще не знали. Усе про те, як народилася Маланка, стародавні традиції святкування і чи вони прижилися у сьогоденні. Про це все йтиметься з етнографом Галиною Олійник. Тож ви маєте лишатись телеканал «Київ» увімкненим. Ми хочемо, аби глядачі програми «Ранок по-київськи» завжди володіли цікавою та корисною інформацією. Саме тому команда «Ранку» обирає найактуальніші та найрізноманітніші теми. Отже, знали ви, що сьогодні день народження фрисбі? Майже 60 років тому компанія WOM-O почала випускати літальні диски. Фрисбі – пластмасовий спортивний снаряд у формі диску діаметром 20-30 см із загнутими краями. Існує багато ігор, а з літальним диском найпростіше – звичайне кидання диску вдома чи більшою кількістю гравцями із рук в руки, так, щоб диск не торкнувся землі, звичайно.
Пропонуємо вам просто зараз доторкнутися не до землі, а до свіжої та актуальної інформації від ранку по-київськи. Отже, навесні у Києві має запрацювати служба із забезпечення якості продуктів харчування, заявив головний санітарний лікар столиці Олег Рубан. За його словами, працівники нової установи матимуть змогу проводити перевірку в закладах громадського харчування щодо дотримання усіх санітарних норм. Наразі реєстрацію випадків кишкових інфекцій, викликаних отруєнням неякісними продуктами у кафе та ресторанах, займаються спеціалісти з санепідемслужби. Увага, шахраї! У січні мешканці Оболонського району почали отримувати квитанції на оплату капітального ремонту під'їзду від компанії VFA Trade. За словами голови Оболонської райдержадміністрації Олександра Цибульчака, у районі керуючій компанії з обслуговування житлового фонду подібні платіжки не друкувалися. І навіть не планувалися. Квитанції фальшиві, тож сплачувати їх не потрібно. Будьте пильними і не піддавайтеся надії злочинців. На сайті Київської міської ради понад 12 тисяч підписів набрала петиція щодо продовження зимових канікул у 2016 році на період сильних морозів. Наразі відповідне звернення знаходиться на розгляді міської влади. Проте, за інформацією прес-служби Департаменту освіти і науки, молоді та спорту КМДА, підстав для збільшення кількості вихідних для столичних школярів немає. Адже температура повітря у навчальних закладах та дитячих садках відповідає державним санітарним нормам. При цьому заступник голови КМДА Ганна Ростенко закликала батьків контролювати температурні показники і у разі відхилення від норми повідомляти про це у районних управліннях освіти або до контактового центру за номером 1551. У Києві запущено онлайн-сервіс для звернення споживачів Київводоканалу, інформує прес-служба компанії. Згідно з інформацією, поки що сервіс працює у тестовому режимі. За його допомогою кияни зможуть формувати запити до підприємства з питань укладання договорів з мешканцями квартир, нарахування та розрахунків за холодну воду, аварійних ситуаціях на дворових, водопровідних і каналізаційних мережах тощо. Після відправки звернення на електронну пошту споживача прийде номер його заявки та приблизний термін надходження відповіді. У ході тестування ресурс буде вдосконалюватися, а поки свої побажання та звернення можна надсилати на офіційну сторінку соціальної мережі, а також подзвонивши за номером контактного центру міста Києва. І наостанок про погоду. Сьогодні у столиці очікується короткочасний мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. За інформацією Українського гідрометцентру, денна температура повітря становитиме близько 0 градусів, вітер 10-15 метрів за секунду. Тож управління у питань надзвичайних ситуацій департаменту міського благоустрою та збереження природнього середовища КМДА закликає автомобілістів дотримуватися правил дорожнього руху, аби уникнути аварій на дорогах. За цей тиждень на сезонний грип захворіло більше, ніж 13 тисяч киян. З них понад половина – діти. Як уникнути небезпечних ускладнень та вберегтися від вірусу, поради слухали від лікарів наші журналісти. Минулої п'ятниці Вікторія відчула симптоми звичайної застуди, але на другий день різко піднялася температура, яку жінка не могла збити, хоча й приймала різні препарати. Жаропоніжаюче, я не пам'ятаю, що конкретно було тоді, ну, реально дуже температура дуже швидко підіймалася. Вот, відповідно, як би пила щось, ну, вже потім в бреду визвали скорую, слава Богу. Як тільки Вікторію доправили до лікарні, одразу у приймальному відділенні їй зробили експрес-тест і виявили вірус грипу типу А. Гострий початок хвороби, висока температура, інтоксикаційний синдром стали приводом для термінової госпіталізації і серйозного лікування. В принципі, Вікторія обратилась в перші дні болезні, в перші три дні, це вважається нормальним, раннім обращенням. Почала отримувати антитуберкульозну терапію, Таміфлю, з моменту поступлення одразу. Состояние нормалізувалося буквально в перші двоє суток нахождення в стаціонарі. Що могло статися з жінкою, якби вона звернулася пізніше, прогнозувати важко, кажуть лікарі. Однак зазначають, ті, хто потрапляє до них на четвертий-сьомий день після початку недуги, вже мають тяжкі ускладнення. Осложнение со стороны верхних дыхательных путей в виде развития синуситов, гайморит, фронтит, тонзиллит, может быть инфекционно-аллергический миокардит, но чаще всего это вирусно-бактериальная пневмония, которая протекать может очень бурно, быстро и приводить к летальным последствиям. Саме така пневмонія, за підтвердженими даними, вже спричинила 25 смертей в цьому епідсезоні. Найбільше летальних випадків в Одеській області – 15, а ще по декілька зареєстровано у Вінницькій, Харківській областях та Києві. Абсолютно всі померли, звернулися за допомогою на п'ятий, шостий день. І при поступленні в стаціонар більшість з них
померла в першу або другу добу. Трагічних наслідків можна було б уникнути, якби люди звернулися до лікарів одразу і отримали правильне лікування. Проти грипу ми маємо средства специфічної терапії. Хорошо це чи плохо, але ці средства ефективні тільки в перші 48 часов від початку болезні. Проте у перші дні захворювання на грип та ГРВІ за спеціальною допомогою звертається лише 60% людей. Така статистика у нинішній ситуації є загрозливою, переконують медики. Бо з кожним тижнем кількість хворих на грип невпинно зростає. У цьому антирейтингу Київ на другому місці після Київської області. Якщо ми вчора реєстрували 4,5 тисячі звернень за медичну допомогу з приводу діагнозу грип та гострореспіраторної вірусної інфекції. Минулого тижня за цей же день було, це складало 3,5 тисячі. На кінець тижня буде у нас збільшено показник захворюваності до 22 тисяч людей захворіли. Це прогнозовано. Однак про епідемію чи обмеження навчального процесу у школах не йдеться. Це звичайний природний сезонний підйом захворюваності, який завжди виникає після канікулярного та відпускного періодів, наголошує головний санітарний лікар столиці. Однак агресивність нинішнього грипу вимагає обов'язкового обстеження. Найдавніші ковзани були виготовлені з кістки коня і знайдені недалеко від Одеси на березі Бугу. Однак у тому вигляді, який вони мали, вони ще не були придатні для фігурного катання. Швидше їх використовували для прискорення пересування у полюванні або подорожі. Дерев'яні ковзани були відомі народам північних країн ще в 12 столітті. Пізніше у 18-му з'явилися металеві, а у 1900 році – дитячі з двома лезами. Тож, як малюки опановують фігурне мистецтво у Києві, знають наші журналісти. Усі подробиці далі у сюжеті. Киянин Ігор з дочкою легко кружляють крижаним майданчиком. Дівчина каже, що на лід її звабило оригінальне взуття фігуристів. Каньки, що в них лісві. Перше заняття з інструктором, далі свою дитину киянин тренує сам. Для родини ковзанка стала улюбленою зимовою розвагою. Не вчився. Колись ще в юності, там років 30 назад, пробував, але ніколи не міг. Ну як з дочкою прийшов перший раз на каток, це було в Сімферополі. Ну і прийшлося не падати лицем, от вдвох і вчимося. Дарина, хоча на лід вийшла не так давно, ковзати навчилась добре. Таке хобі дівчину настільки захоплює, що й словами не описати. Це для мене, читайте, що все от. Звичайно, до стрибків та обертань новачкою ще дуже далеко. У планах Дарини освоїти чи не всю техніку фігурного катання. Потім можна вчитися задом, їздити там з переходами по-разному. Я стараюсь, просто в мене ще так виходить, я сама вчуся. Я хочу навчитися багато чого іменно на катку, тому що мені це подобається. Вас теж заворожує, як розсікають льодовий простір, немов птахи у польоті умільці кататися на ковзанах? Упс! Однак падіння на лід викликає легкий шок. Щоб не розтягнутися на майданчику, перші рази сильно не розганяйтесь, радять фахівці. Якщо повскознулися, встаньте, обтрусіться, розслабтесь із посмішкою знову, плавно відпускайте руки від бортів, поки впевнено не стоятимете на ковзанці, дає підказки інструктор Микола. І наголошує, під час ковзання передусім слідкуйте за положенням тіла. Держать баланс на льду, корпус чуть-чуть вперед, ноги повинні бути слегка пристегнуті і саме головне, щоб вони стояли рівно. Потрібно скользити по льду і відчувати його. Це наробляється з часом. Потрібно, щоб баланс переходив з однієї ноги на іншу. Головне, щоб кожна нога максимальне кількість часу була в рівновесі. Полегшить катання та мінімізує ризик травмування на льоду і зручний інвентар. Розмір коньков береться на один менше, ніж таков, який є обычного вывеса, чтобы нога плотно была зафиксирована. Шнурки затягиваются сильно, и самое главное завязать их на уровне голени, чтобы не было вывиха. Дітлахам катання на ковзанах освоювати легше та швидше, ніж дорослим. 10-річний Артем на ковзанці вперше, а вже спокійно форсує крижану поверхню, не тримаючись. Після заняття хлопець сформував свої короткі інструкції, як навчитись. Обережно, щоб не падали. Акуратно, щоб ноги рівно держали. По можливості, особливо це важливо для дітлахів, на льоду користуйтесь екіпіровкою для захисту. На локітники, на колінники, шолом. А далі забудьте про страх, впевнено ставайте на ковзанку. Гладкого вам льоду та завжди гострих ковзанів.
Стародавні легенди свідчать, що одного разу, коли князь Місяць був на полюванні, лютий змій викрав його доньку Миланку і закрив її у підземному царстві. Визволив її славетний богатир-безпальчик Васильчик, а згодом з нею одружився. Ось чому на щедрий вечір ще святкують Василя. У жертву приносять свиню, яка вважається місячною твариною, а Васильчик став покровителем цих тварин. Про традиції святкування щедрого вечора та обряди святкування Маланки нам розкаже етнограф Галина Олійник. Доброго ранку, дякую, що завітали. Відразу хочу запитати, ось Василь, щедрий вечір або старий новий рік. А що сьогодні ми святкуємо? Чи всі ці три свята о якісь окремі, чи це якось поєднується в одне свято? Ну ви знаєте, по-перше, Христос рождається. І так ми з вами будемо в студії вітатися до 14 лютого. Ага. Відповідати треба славімо його. Абсолютно. Так? А якщо ви будете в Карпатах, то треба сказати славіти Христа. От, ми коли з вами розмовляли, що про те, як починають вітатися і відповідають, можна визначити, звідки українці є, де з якого регіону. Мушу вам сказати, що, наприклад, на центральній Україні і, власне, в Києві з сьогоднішнього дня переставали колядувати. А починали щедрувати. А от в чим відрізняються колядки від щедрівок? Ну, по-перше, колядки – це є... Ви не колядували, напевно. Колядувала. Бо якби ви колядували, то ви б мене зараз не спитали. По-перше, щедрують тільки дівчата. От, і, до речі, в цьому є й головна відмінність, що, наприклад, в Галичині другий святвечір, або так звану голодну кутю, яка є по всій центральній Україні, називають щедрим вечором. І не тому, що не дотримуються канонів, наприклад, їдять ковбасу, а власне тому, що дівчата починають щедрувати, наприклад, в Галичині від 18-го, власне, а центральна вся Україна сьогодні починається. І, власне, коли приходять і кажуть, будьте щедрим вечором здорові. Перестають колядувати чому? Тому що, якщо ми візьмемо такий популярний і дуже помічне, рекомендую читати Аганатана Кримського, всім, до речі, то сказано, що колядували, власне, з 15 ноября, а тобто з 29 листопада, по 31 декабря, тобто по сьогоднішній день. Що ж означає щедрий вечір? Це означає, що вірили, що в цей час Бог щедрості і все, що скажеш, збувається. Тому ніхто не сваріться, ведіть себе дуже гарно, тихо, чемно, і все, що побажаєш, це як стовп до неба збувалося. Діти ходили щедрувати попід вікна. І, до речі, власне, на Звенигородщині, Черкащині їм обов'язково ще й казали, де та господарка, щоб дала голадка. От, тому що їх, власне, пригощали вареником або голадком. Обов'язково була кутя. Ще й примічали, якщо до вас би я сьогодні зранку прийшла, значить все, виїжджайте в Карпати, у вас буде перша овечка. От коли перший чоловік би прийшов, ну тоді вже був би баранчик. От, обов'язково ще запрошували вже завтрашніх посівальників, от, сісти, щоб все сідало, і свати сідали обов'язково, щоб і кури сідали, неслися, і все було гаразд. А от кажуть, що посівати можуть лише чоловіки, правильно? Абсолютно вірно, так само, як щедрувати, можуть тільки дівчата. Абсолютно. А що хлопці сьогодні повинні робити? Ви знаєте, ну, мусимо сказати, от, власне, є трохи ієрархія між, власне, обов'язками і колядницькими громадами, як на Центральній Україні, так, наприклад, в Галичині. Якщо в Галичині можна, наприклад, було колядувати від 6-го числа і колядують до 21-го по території вулиці, хати, села, міста, то потім вже з 21-го, наприклад, колядують виключно ще в церкві до 14-го. І ви знаєте, що на Стрітині якраз в церкві розбирають ялинки. То, наприклад, на Центральній Україні, це не означає, що з 29 листопада ходили по вулицях, хтось і колядував. Це означає, що будь-які пісні, які були вдома, вони вже були що? Вони були колядки. Тобто дітей шили, колядували, пряли, колядували, щось робили, обов'язково колядували. От, але, звичайно, наприклад, така вулична коляда, з якою ходили попід вікна, вона починалася, наприклад, на Центральній Україні, 7-го після обіду, коли прийшли зі церкви, і пообідали, або навіть в деяких місцевостях, і 8-го числа. Щодо щедрого вечора. Так, сьогодні дівчата будуть щедрувати. Хлопці що, мають стояти, сидіти, слухати? Ні, кажуть, що хлопці хвіртки крадуть. Значить, у дівчат. Нічого подібного. Будьте ласкаві, я хочу вам сказати, що дуже відносилися наші пращури дуже обережно
до всіх традицій. Так, в деяких місцевостях дівчата повторювала абсолютно ту звичаєвість, яка була на Андрія. Ми з вами теж говорили в студії. Але це не було так. І ні з калитою, ні з викраданням фірток. І казали, доле-доле гребената. Що мені від тебе знати? Що мене буде чекати цього року? От, а хлопці? Хлопців якраз наступала коза. Тому що, наприклад, Центральна Україна – це властиво, можу вам сказати, що домінанта і колядницькі громади – це парубоцькі. Якщо дівчина приходила, була ієрархія, якщо дівчина приходила колядувати, то вона виключно колядувала дівчині. Якщо діти приходили, то вони виключно колядували дівчатам. Навіть, наприклад, коли сьогодні, завтра будуть посівати, то зранку йдуть підлітки, десь година 4-5, обов'язково їх садовлять. Де? Садовлять на порозі. Де, наприклад, приходять і зразу дають їм в руки качалку, не ціп, щоб вони молотили зерно з дідуха. До речі, тут є велика різниця, і нам просто не вистачить часу для етнографічної розвідки про те, що таке дід, а що таке дідух. Тому що в певних регіонах, то, що ми вважаємо дідухом, існують в інших регіонах, це і дідух, який розстелений під столом. Просто, і коли ми читаємо, що от спалювали дідух сьогодні вночі, після на того, як всі повечеряли, тому що меланки зупинались на роздоріжжі, і коли ми говоримо з вами про меланку, то ми можемо говорити, що це власне, та парубоцька ватага, яка є між реальністю і ірреальністю. Походження меланки дуже давнє. Ми можемо говорити ще з тих часів, коли ми можемо, як ви сказали, вважати меланку миляна весна, ой, весна красна маланочка. От і дійсності, ви кажете, Васильчик Богатир, там є певні адгад, в нього було, в того адгада було ще ці сестри, власне, одна з них була ця земля, і, власне, в землі. Так що дуже якщо ми з вами почнемо говорити, лаконічно. Так, і давайте тоді про традицію святкування. Що ми вже зрозуміли, що хлопці сьогодні мають водити козу. Хлопці водять козу. І, до речі, коза, якщо ми хочемо сказати, от приходить, це ціла мистерія. Обов'язково просять, чи можна пустити до хати. Переважно, Центральна Україна це все відбувалося під вікнами. І, звичайно, що де коза ходить, там жито родить. Коза – це фактично, якщо ми будемо дуже довго розбиратися і згадувати, що є зимове сонцестояння, от, і потім ще згадувати, що літнє сонцестояння, і в той час весняне, що якраз Новий рік був і весною, і походження кози з того часу. До речі, козу ще навіть на Вінниччині водили перед Пасхою теж. І на колодія. І мусимо сказати, що, власне, це є символ, коротко кажучи, це є символ забезпечення рогу достатку. Згадайте, Зевса теж вигодувала хто? Коза. І коли ми кажемо козел відпущення, ми маємо на увазі теж, що це є той, який забезпечує нам певні речі. Для того, щоб хлопці ходили з козою, обов'язково виготовлювали машкару. Але ще одне згадайте, там було б і два медведі, і там і журавлі, і ще казали, якщо не дасте пирога, возьму вола за рога, хату розтрясу. От і так далі. Тобто погрожування про те, що обов'язково треба винагороджувати. До речі, дівчата, коли хапали козу за хвіст, це означало до весілля. От ворожіння ще ж цього вечора, правильно? Ну, ворожіння, мушу вам сказати, ворожіння, до питання ворожіння треба відноситися дуже обережно. Тому що ніхто би не посмів в такі святі дні комусь робити шкоду. Це є святий вечір. Як буде цього вечора, так буде і цілий рік. Вважали, і по завтрашньому дню примічали цілий рік. Спокій, сніг, іній, достаток, врожай, тиша, тиш і благодать. Отже, ще навіть то зерно, яке взяли, Сніпрай, дід, його ділили на троє, частинку віддавали хлопцям, обов'язково залишали собі і змішували з зерном від Семена Стовпника і ще з цілушкою від Пасхи і на перший посів, тому що посів – це теж була магічна дія. Так от, хлопці приходять, їм дозволено все.
Вони з тою козою, і вона тупає, і вона мекає. Взагалі для кози існують ще деякі, наприклад, так само розвивання сюжету. Подивіться, що тут прийшли хлопці, стрільці, козу вбили, тут вона знову встала. Пам'ятаєте, як на Івана купала? Іван купався, у воду впав, і тут він знову воскресає. У нас є ще інформація для глядачів про одне дійство – карнавал. Це дійство, яке народилося у Венеції. Звідти пішла традиція вдягати на такий захід маски. Та нині у світі карнавалом вважають будь-яке дійство, яке супроводжується маскарадом. На нього запрошують сьогодні і у столиці, де саме відбуватиметься. І як проходитиме такий подібний захід, вже знає Юлія Поворозник. Вона виходить з нами на прямий зв'язок. Юлія, добрий ранок тобі. Як у столиці йдуть приготування до новорічного карнавалу, яким буде музичний супровід свята? Доброго ранку всім в рамках дзвіниця, в рамках взагалі всіх новорічних свячених заходів, які будуть на головних площах Софійській та Михайлівській, а також головною нашою красунею Ялинкою. Справді відбувається багато заходів, різноманітних інтерактивів, але ось детальніше, що справді сьогодні плануєте і на завтра плануєте. До речі, всі можуть загадати, можна сказати, друге сьогодні бажання. У п'яний час ми святкуємо Старий Новий рік. Отож, переді мною стоїть Ігор Дубровицький, головний організатор усіх заходів. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Я розказувати не буду, бо я хочу, щоб ви прийшли і подивилися. Отож, навколо ялинки, то саме бажання, що сказала Юля, це раз. По-друге, 13, 14 і 16 найкращі концерти ми підготовили для вас, якби на завершення. І мало того, це все відбудеться вже все в нас, вживу. І сьогодні з 18 години ми чекаємо на вас найкращі шедеврики, колядки, найкраща музика для вас, найкращі оркестри, симфонічні, театр оперети. Тобто все, що київське муніципальне мистецтво накопичило за всі роки, ми покажемо якраз в ці дні. Так, і завтра о 18 годині у нас цікавий буде передача «Чепка на благодійність». Завтра буде посол Німеччини, буде координатор і організатор Берлінських ярмарок. Вони приїжджають до нас відповідним візитом і подарують чек. І вони покажуть своїх музик, вони покажуть свої страви, які готують в них на Різдво. І в них буде окремий будиночок. Усі кошти цього будиночка також підуть на благодійну діяльність дітям Донбасу. Дякую вам, великі Ігоре. Отож, кияни, запрошуємо усіх на головні площі Софійську та Михайлівську зустрічати Новий рік, продовжувати. Студія! Дякуємо, Юлії Поворозник, за те цікаве включення. Тепер ми впевнені, що сьогоднішній розклад занять ви обов'язково внесете таку подію, як новорічний карнавал на Софійській площі. Але ви нікого не зустрінете на вулицях Європи і Німеччини ні 24-го, ні 25-го. Українці, не забувайте в першу чергу, що ви сьогодні збираєтеся за великим родинним столом. Це в першу чергу. І обов'язково 18-го числа. Це раз. І 18-те число теж. Теж за родинним столом, бо це голодна потяга. А що обов'язково має бути сьогодні на святковому столі? Значить, на сьогодні ви можете мати і кишку, і ковбаси, і м'ясо, тому що сьогодні щедрий вечір. А кутя? Це єдиний вечір, коли кутя зустрічається з ковбасами, бо вона весь час після того тільки зі скоромними стравами. Ще вам хочу сказати, що, наприклад, відносно Європи, вони до цього дуже обов'язково ставляться 24-го числа. Є навіть розклад, хто кого запрошує свою маму. Чи вони цього року, чи на другий. А потім 25-го вже збираються своєю родиною. А звичайно, всі ярмарки в них проходять до 24-го числа. І от після того 24-25 закрити кав'ярні, все закрито, тиж ладь ніде немає. Так що святкувати? Я розумію, чому вони приїжджають до нас? Тому що 24-25 вони просто на вулиці ще не святкують. Але хочу вам сказати, що якщо в нас хлопці ходять з козою, все одно знають, що сьогодні маланки. І от, наприклад, коли співають, що чесна красна маланочка, і на ній сорочка поробоча, то всі сміються, але переберія, і, до речі, карневалі – це кінець м'яса. Так що в даному випадку в нас забави сильніші, бо в них Венеція карневалі, тому що цього року в них дуже швидко починається Великдень. До речі, до 1582 року ми разом святкували абсолютно всі свята. Так, разом, ми знаємо. Так, аж після того, коли вирішили перенести спочатку на 10 днів, а вже тепер не це. Так от з маланкою переберія приїжджайте в Башківці. І хай сховається Венеція. Я вам гарантую, маланки на машинах,
одягнені. Обов'язково хлопці маєш передягнутися. Традиція, а чому він має передягатися у дівчину? Традиція меланкування. Дівчата не ходили тоді в вертеп. Я вам не встигла розказати, бо ви слухаєте карневалі. Так от можу вам сказати, що дівчата не ходили в вертепи на центральній Україні. В Гуцулів, наприклад, був плес і ще колядували під хатою дуже довго. Якщо молоді дівчині, то обов'язково дай Боже рефрен після кожної, щоб водилися, щоб заміж вийшла весь час. Дай Боже, ось давайте цього і побажаємо. Це щедрий вечір усім. Почекайте, меланки, наприклад, пані в Галичині. Я бажаю вам всього найкращого, частіше кличте, і обов'язково побажання. Якщо Центральна Україна казала, сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, в запічку дітей копиться, щоб за припічок держалися, то, наприклад, дуже цікаві є, дай Боже, тут на Різдво Марії Горбаль, що вони кажуть, віншую вам на той рік, вже би вам сп'ється, отпав бік зі шпаргета. Дякуємо за такі. За хороший настрій, славімо його. Ми дякуємо, що пані Галина до нас завітала в студію, подарувала нам за таке емоційне інтерв'ю і за те, що розповіли, як святкувати правильно щедрий вечір. Ну що ж, такий ефірний час, нагадаємо, що про те і про традиції та обряди свята Маланки нам розповіла етнограф Галина Олійник. Далі передаємо слово нашим колегам із СТН. Низка свіжої інформації вже чекає на вас. Залишайтесь з нами. Це «Ранок по-київськи». На годиннику 9:00 до вашої уваги випуск столичних телевізійних новин. Усім доброго ранку. За минулу добу окупанти здійснили 24 обстріли в зоні АТО, повідомляють у штабі. Збройні провокації проти наших воїнів загарбники здійснювали в районі Пісків, Опитного, Південніше, Авдіївка, також біля Новгородського, Зайцевого та Майорська. Бойовики знову застосовували стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. Співробітники Держприкордонслужби викрали канал незаконної міграції. Група з 11 афганців нелегально намагалася перетнути державний кордон та потрапити в країни ЄС. Рух так званих мандрівників, серед яких згодом виявили і немовлят, співробітники прикордонного відомства помітили за допомогою тепловізора, щойно ви бачили це на своїх екранах. До мріяної Європи вони не дійшли всього декілька метрів, де і були зупинені прикордонниками. Всі порушники виявилися громадянами Афганістану – два чоловіки, дві жінки та семеро дітей різного віку. Невідомою пересічною місцевістю афганці рухалися близько години та були затримані охоронцями кордону. Зважаючи на погодні умови, всі вони замерзли та були дуже брутні. Мешканцям Оболоні шахраї розсилають квитанції на сплату капітальних ремонтів під'їздів від товариства «Відітрейд». Голова Оболонської райдержадміністрації Олександр Цибульщак на своїй сторінці в мережі Facebook попередив мешканців району про шахраїв, які поширюють квитанції на сплату коштів за капітальні ремонти під'їздів. Застерігаю, дані рахунки є шахрайськими, тож сплачувати їх не треба. Будьте пильними, написав очільник району. «Київводоканал» на своєму сайті запустив онлайн-сервіс для звернень споживачів. За його допомогою мешканці Києва в зручний для себе час можуть відправити офіційний запит і отримати відповідь в електронному вигляді, установлений законом строком впродовж 15-30 днів. Зокрема, можна отримати відповіді на питання про вкладання договорів з мешканцями квартир, нарахування та розрахунки за холодну воду, аварійні ситуації на дворових водопровідах і каналізаційних мережах, якість холодної води, тиску у мережі тощо. Також за допомогою онлайн-сервісу можна подати заявку на перевірку та опломбування квартирних лічильників води. Для відправки запиту достатньо обрати тему, заповнити спеціальні форми з обов'язковими полями і вказати суть звернення. Понад 12 тисяч киян отримали консультацію в Центрі комунального сервісу Святошинського району за 2 місяці його роботи. Найбільше містяни потребували роз'яснень щодо послуг опалення та гарячого водопостачання, оформлення та нарахування субсидій, нарахування та оплати за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, газопостачання тощо. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, загалом центром опрацьовано 19 тисяч запитів. Додамо, відділення Центру комунального
соціального сервісу вже діють і у Шевченківському районі за адресами вулиця Білоруська, 1 та Довнар Запольського, 6. Члени погоджувальної комісії з вирішення спірних питань, які виникли під час громадського обговорення детального плану території селища Биківня в Деснянському районі, врахують всі пропозиції та зауваження, надані представниками зацікавлених осіб та громадських організацій. Про це повідомив керівник апарату виконавчого органу Київської міської ради Володимир Бондаренко. Він також зазначив, юридично станом на сьогодні лісу на цих ділянках немає. За словами чиновника, у 1951 році для маскування радіолокаційної станції були висаджені дерева, які юридично не є лісом. За наявним планом, близько 100 ділянок землі відводиться воїнам АТО, більше 20 паралімпійцям, стільки ж родинам Героїв Небесної Сотні та з десяток воїнам-афганцям. Дійти ж згоди з міською владою мають у найближчі 2 тижні, саме стільки триватиме робота погоджувальної комісії. До цієї комісії війшли представники всіх зацікавлених осіб, не тільки представники 2 ініціативних груп, які існують на території селища Биківні. До цієї комісії війшли представники атовців, представники паралімпійців, представники афганців. Комісія буде працювати 2 тижні. За ці 2 тижні ми проаналізуємо відповідно до закону всі пропозиції та зауваження, які надані під час громадського обговорення детального плану. І на кінець роботи комісії, на 24 січня, комісія вийде вже з конкретними пропозиціями або до детального плану території, або прийме рішення про подальше його повернення чи погодження на пленарному засіданні. Володимир Бондаренко зазначив, що погоджувальна комісія утворена з метою врахувати думку мешканців Биківні. Чиновник наголосив, що вона, вочевидь, не погодиться з невеликою кількістю людей, хто своїми приватними інтересами, відстоюючи самозахоплені городи чи погреби, перешкоджатиме розвитку усієї Биківні. На Хрещатику з'явились яскраво-жовті апельсинки. Співробітники комунального підприємства «Київтранспарксервіс» встановили на Хрещатику 56 нових напівсфер, які перешкоджають машинам паркуватися на тротуарах. Цього разу бетонні напівсфери не сірі, як було раніше, а яскравого жовтого кольору. В пішохідній зоні встановили жовті півсфери, щоб при поганих погодних умовах пішоходи їх добре бачили і не травмувалися. Таке пояснення дали у департаменті транспортної інфраструктури КМДА. Всього планують встановити 128 таких півсфер. І в центрі Києва з'явився новий мурал. На стіні будинку зобразили лелек, які летять, повідомляє у Фейсбук куратор проєкту City Art, ініціатор створення серії графіті в Києві Гео Лерос. Стріт-арту графіті розташоване на будинку за адресою Георгіївський перевулок 9. Автором композиції став львівський художник Тарас Арм. Гео Лерос відзначив цей мурал останній із зображених його творчою групою у 2015 році. Нагадаю, раніше в інтернеті з'явилась мапа столичних графіті, створених за останні 2 роки. На ній видно, нові стінописи зосереджені переважно у центрі Києва. У КМДА сьогодні, в переддень Старого Нового року, влаштують різдвяний вертеп. Мер Києва Віталій Кличко подивиться різдвяний вертеп у виконанні вихованців реабілітаційного центру благодійного фонду «Отчий дім». А вже на сам Старий Новий рік на Софіївській площі влаштують новорічний карнавал. Найвідоміші світові хіти виконають Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України та академічний камерний хор «Хрещатик». Прозвучить також популярна музика з кінофільмів у симфонічній обробці. Участь в концерті візьмуть і молоді виконавці, учасники телевізійних талант-шоу та артисти оригінального жанру. Під час концерту о 20:20 глядачі зможуть взяти участь у флешмобі «Ланцюг щастя між двома дзвіницями». Безкоштовний концерт «Карнавал» в рамках новорічно-різдвяних заходів відбудеться 14 січня. Я з вами прощаюся до першої, саме тоді вийде черговий випуск СТН, а поки передаю слово моїм колегам із «Ранку по-київськи». Дякуємо Катерині Поляковій, що тримала протягом 3 годин руку на пульсі головних подій. А наші колеги із СТН роблять лише паузу. Перші повідомлення вже будуть о 13-й. А вже у цій годині не прогавте приліт ластівочки, адже її закликатимуть і вас зі святом. Вітатимуть юні, але вже солов'їні українські дитячі голоси. Найкращі щедрівки ви почуєте першими тільки у нашій студії. Не пропустіть, світлі емоції вже незабаром.
У 2016-му виповниться 100 років від часу першого виконання відомого «Щедрика». Вперше пісня прозвучала від хору студентів Київського університету. За століття існування відому композицію виконували без слів, без інструментів і навіть з допомогою баскетбольних м'ячів. Та краще цю композицію все-таки почути просто зараз, але обов'язково перед цим познайомитися з дитячим колективом одноіменним «Щедрик», який завітав до нашої студії. Доброго ранку, дівчата. Добрий ранок. Добрий ранок. Знаємо, що це не повний склад хору, правильно? Скільки учасників у вашому хорі співає? Близько 100. Близько 100 дітей, так? Так. А який вік? Вік дуже різний. Ну, це десь з першого класу до студентських років. Так. До 18. Ну, так. Да, Валерія, а ваш колектив називається «Щедрик». Ви знаєте, так, про історію цієї взагалі композиції? Так, да, звісно, я знаю. От розкажіть нам трошки. Вообще, это очень известная композиция, и она была создана вот около 100 лет. Это одна из самых известных композиций вообще в мире, которая связана с рождественскими песнями, и наш хор был создан именно благодаря этой песне и назван в честь нее. А как так сталося, что завдяки цій композиції? Там якась історія є? Да ви знаєте, наверное, никакой истории нет. Таке, ось така відомий український композитор, «Щедрик», така відома композиція і мелодія на весь світ. Ви розумієте відповідальність, що у вас така назва? Ну, звісно, в якоїсь степені ми розуміємо, але ми, в принципі, більше, ну, якби виступаємо, більше отримуємо удовольствие від того, що ми робимо. Ну, от я знаю, що ви дуже багато подорожуєте за кордоном, да. Так? Як там сприймають українські пісні? Очень хорошо. Они очень нас любят, и вообще зрители в полном восторге после наших выступлений, особенно когда звучат именно украинские песни. Ну, в частности, «Щедрик». А в вашем репертуаре есть не лише украинские песни, так? Да, у нас что очень много разных произведений, и старинных, и современных, в обработке, и в оригинале, но мы всегда поем на языке оригинала, это наша особенность. Олександра, скажите, а ось щодо «Щедрика», чи всі знають за кордоном, що це українська мелодія? Думаю, так. Думаю, всі. Ну, більшість точно знає. Ви співаєте «Щедрик» саме українською мовою, так? Ну, так, да, звичайно. А от ви подорожуєте за кордоном, ви їздите самі чи з батьками? Як взагалі відбуваються ваші поїздки? Наші поїздки – це дуже, дуже гарне проводження часу. Ми їздимо без батьків. Ми їздимо тільки з нашими керівниками, відпочиваємо від батьків і насолоджуємося нашими... відпочиванням від батьків, да? Я розумію. А скажіть, а багато голосів, а хор, а чи складно це співати і якось так, ну, чи не хочеться, ну, не перетнути межу і не стати там солістом? Як це взагалі все поєднувати, всі ці голоси в одну таку мелодію гарно? Складно? Честно говоря, я как солистка могу вам сказать, что это даже не какое-то поощрение, может быть, а просто, ну, ты себя чувствуешь частью чего-то такого большого, чего-то очень красивого, и тебе даже не хочется выделяться, но если уже так получилось, что нужно... Ну, как бы стать солистом, заводити, допустим, да, то тогда уже, да, без проблем. Солисты назначают керівники. Да, конечно, у нас проводится очень большой отбор, и у нас есть основной состав и концертный состав. И вот для того, чтобы попасть в концертный состав, нужно сдать очень много партий, пропеть все произведения, чтобы руководители поняли, что ты знаешь все произведения, и только тогда ты сможешь выступать. А вот сколько песен має знати учасник хору? Ну, щоб потрапити, наприклад, в концертний склад? Я думаю, всі произведення, але їх около 30-40. Угу. А скажіть, дівчата, буває, як, ну, чи складно запам'ятати багато так, композицій? Саме? Це ж 30 пісень. Так, 30 пісень, і, мабуть, більше ви знаєте. Скільки всі ці тексти? Як запам'ятовуєте? Ви знаєте, дуже розпространений питання, але для нас это в порядке вещей, потому что мы запоминаем не слова, а музыку. И мы запоминаем именно мелодию, а не какие-то тексты, даже там японские, эстонские и так далее. А скажите, а бывало, дай запитання, а бывала такая ситуация, когда ты, вот особисто, зізнайтеся нам, забули слова и просто так... Никогда такого не было. Такого не было. Может быть, просто потому, что мы эти слова не произносим как текст. Мы можем делать ошибки в словах, но из-за мелодии мы всегда, ну, как бы попадаем в слоги. Найскладніший текст. Це японську, мабуть, так? Ви вивчите чи ні? Чесно говоря, всі тексти такі. Ну, от, Саш, для тебе какой? Мені важче всього німецька. Чому? Там багато дуже просто слів. А чи правда ви так багато мов вивчали? Чи правда, що українська найспівучіша виходить? Так.
Ну, вона ж не рівня. Кажется, а от скільки часу вас займає вивчити пісню? Ну, не особисто вас, а от з хором разом. Скільки ви вчите її? Я думаю, так нельзя сказати. Ну, несколько репетицій, в зависимості від того, якої сложності произведення. Ну, вивчити, мабуть, десь дві репетиції, а потім вже відточувати якість, то дуже довго. І от не складно, наприклад, я знаю, що в хорі є ж кілька голосів, правильно? Там, да, скільки, яка найбільша кількість у вас партій є? У нас 4 партії, але ми можемо розділяти ці партії ще на 2 частини, тобто всього максимум це десь 8-9 голосів. І от не складно переходити з однієї партії на іншу? Як ви це контролюєте? Чи це все з досвідом? Чесно говоря, это уже, если голос меняется, тогда ты переходишь в другую партию. Но я на своем опыте этого не знаю, поэтому ничего не могу сказать. Наверное, сложно. По классификации, сколько голосов має бути у хорі? Так нельзя сказать. Каждый хор по-разному действует. Но вот у нас 4 партии. Сопрано и альты. 2 первых сопрано, 1 сопрано, 2, 1 альт, 2 альт. Поэтому для нас это нормально. Чи у вас якісь улюблені пісні? Ну, конечно, у каждого хориста есть, наверное. А какие ваши? Я так не могу сказать. Очень много, на самом деле. Ну, вот некоторые песни, произведения, допустим, Моцарта. Я очень люблю коронационную мессу. Саша, у тебя? У меня то же самое. Коронационная месса кредо – это моя любимая. Как долго вы ее учили? Я вже не пам'ятаю. Це було дуже давно. Мене ще як дівчина цікавить питання щодо костюмів. Також їх вам якось підбирають, шьють. Як взагалі відбувається цей процес? Тому що в хорі, якщо близько 100 людей, так, це ж треба для всіх пошити, щоб всім це все сподобалось. Ну, концертний склад у нас близько 60 людей, і ну, на них костюмів взагалі вистачає. І наскільки я знаю, нам їх шиє якийсь дизайнер, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю. А ваші якісь пропозиції враховуються? Ми приймаємо будь-які пропозиції наших руководителів, тому... Ну все ж таки, ви молодь, ви продвинуті, стильні, ви все відчуваєте. Ви хочете ніколи сказати, то зізнайтеся. Але, можливо, ну покоротше, наприклад, юбку. Чесно говоря, наші руководителі настільки сучасні люди, що вони намного краще, навіть, ніж ми, відчувають. Ви довіряєте абсолютно? Да, абсолютно довіряю. Скільки у вас є концертних костюмів? Ну от з такими червоними жилеточками, які ще є? Ну вот есть еще разные интерпретации этих костюмов. Манишка, пояс. Были еще другие, но они не используются, потому что ну, там, в какой-то степени неудобные, в какой-то просто не очень хорошо выглядят. Но вот эти вот самые распространенные. А ви кажете, незручні, а що потрібно якісь там певні рухи, напевно, виконувати, так, щоб костюми правильно відповідали? Ну, звісно, костюм повинен добре сидіти, але от у нас була ленточка, яка ну, явно нікуди не підходила, хоча вона була пошита. І в итоге зараз та ленточка лежить у всіх, але її ніхто не пользується. Скільки хлопців в колективі і чи більше у вас дівчат? Хлопців троє. Да, троє. Ну, як ви їх цінуєте? Конечно. Ну, обов'язково потом запитаю, хлопці, цінуйте ви. Ну що ж, я пропоную, ми знаємо, що ви підготували для нас пісні, так? Да. Ну що ж, давайте послухаємо обов'язково композицію. Цю мелодію можна впевнено називати одним із найяскравіших символів новорічно-різдвяних свят. При цьому йдеться не тільки про Україну, а й про далеке зарубіжжя – США. В Америці український щедрик, відомий як «Carols of the Bells», «Колядка дзвонів». Ця мелодія в період зимових свят звучить буквально звідусіль. У кіно, торгівельних центрах, рекламних роликах, на рингтонах телефонів і просто на вулицях. Зазвучить відомий щедрик у цей святковий день і в студії «Ранко по-київськи», тож зустрічайте. Київський дитячий хор «Щедрик», художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Мар'яна Сабліна. Наша
Дуже дякую за такий святковий настрій, за таке новорічне виконання відомого у всьому світі геніального твору «Щедрик». Нагадаємо, в гостях «Ранку по-київськи» дарували свою творчість київський дитячий твор «Щедрик». Художній керівник, заслужений діяч мистецтва України Мар'яна Сабіна. Ось так, як завжди, з хорошим настроєм та позитивом ми прощаємося з вами до завтрашнього ранку. Сподіваємося, нам вдалося вас збадьорити та подарувати святковий різдвяний настрій. Нагадаємо, що сьогодні щедрий вечір. Не забудьте підготувати смаколики, так як до вас можуть завітати щедрівники. Та якщо ви самі хочете розважитися, збирайте компанію і гайда щедрувати. А ми вже чекаємо вас завтра о 7:00, коли варто буде посівати. Щедрого вечора!